Так, доброго дня, шановна аудиторія, наші слухачі, які до нас приєднались онлайн. Ми дуже раді вас вітати на черговому засіданні Комітету з альтернативного вирішення спорів. Ми вирішили в такий літній спекотний день присвятити наше засідання тематиці, я думаю, яка дуже цікава юристам, які спеціалізуються саме в арбітражній практиці. І тематика у нас буде така практична досить. Ми будемо сьогодні розмовляти про питання визнання та виконання іноземних арбітражних рішень в Україні. Більше ми будемо все-таки концентруватись на іноземних арбітражних рішеннях. Сьогодні у нас дуже гарна панель експертів, визнаних, цікавих, які поділяться своєю думкою стосовно цієї практики. У нас серед доповідачів сьогодні пані Ольга Костишина, радниця LCF Law Group, пані Ірина Миколаївна Фаловська, суддя касаційного цивільного суду у складі Верховного суду, Олександр Зуб, юрист AJ та партнери. І з нами онлайн буде ще один доповідач Максим Фесенко, також юрист компанії AJ та партнери. Я запрошую всіх до інтерактивної дискусії. Завжди, коли у вас є певне питання, чи ви хочете висловити свою думку, будь ласка, озвучуйте, піднімайте, бо ціль нашого заходу, я завжди ставлю перед собою таку мету, що перше – це освітня ціль. Це обмін знаннями для того, щоб ми поділились думками, ми поділились практикою і зробили нашу щоденну роботу легшою, такою, що може приносити нам більше насолоди, більше виграних справ, більше впевненості у нашій роботі, тому що знання – це наша зброя станом на сьогодні. Тому я пропоную, щоб ми розпочали. Якщо коротко для вступу, то насправді, якщо подивитись от хронологію наших подій і розвитку арбітражної практики в Україні, то я думаю, що ми рухаємось надзвичайно великим, швидким темпом в плані арбітрабельності і підтримки арбітражу в Україні. Оскільки насправді статистика визнання і виконання арбітражних рішень в Україні надзвичайно висока. Тобто з практики нашої компанії можу сказати, що, мабуть, 99% всіх заяв, які подаються в український суд про надання дозволу на визнання і виконання, от нашої компанії, у нас велика практика, ми всюди отримаємо позитивні рішення про надання дозволу на визнання і виконання, що свідчить перше про готовність нашої судової системи підтримувати альтернативне вирішення спору, підтримувати публічність цього механізму, підтримувати дійсність арбітражних застережень, які сторони узгоджують. Тому що від цього є певний ефект, де перше – це розвантаженість системи, це підтримка такого комерційного позасудового вирішення спору, де компанії мають можливість реалізувати позасудовий захід і засіб, і дійсно, коли вони підписують арбітражне застереження, вони можуть бути впевнені, що в кінці вони отримують визнання і виконання. І насправді, от дивлячись на практику Верховного суду, зокрема, я завжди радію, я пишаюсь, тому що навіть якщо у нас бувають такі історії, в першій інстанції Київський апеляційний суд відмовляє, то ми завжди знаємо, що у нас буде правильне, хороше, обґрунтоване рішення у Верховному суді. І це нас дуже мотивує, мотивує розвивати арбітражну практику, підтримувати, думати над тим, а як ми можемо змінити наше законодавство для того, щоб ще більше удосконалити його, збільшити кількість арбітражних спорів, що буде мати відповідний ефект на краще вирішення спорів, більш швидке вирішення спорів і принесе позитивні результати як для бізнесу, так і для державних органів влади, так і для судів. Тому, будь ласка, я передаю слово нашому першому спікеру, пані Олі Костишині, радниці LCF Law Group. Будь ласка. Дякую, Іра, дякую за запрошення. Хоча Ірина сказала, що якби більше тема буде присвячена визнанню і виконанню, моя тема торкається актуальної судової практики щодо скасування рішень Національної арбітражної інституції МКС проти ППО України. Але, забігаючи наперед, хочу сказати, що ті, хто будуть займатися визнанням і виконанням, це теж дуже корисна практика, тому що
якщо ви будете намагатися протидіяти, да, визнанню і виконанню, то ви також можете зрозуміти з сьогоднішньої моєї презентації, як на ті чи інші підстави, які заявляються в скасуванні, а вони здебільшого тотожні підставам у відмові визнанні і виконанні, як оцінюють ці підстави Київський апеляційний суд і касаційний цивільний суд, тобто вже можете спрогнозувати, якщо ви будете опонентом визнанню і виконанню, наскільки буде успішним ваш кейс в тому чи іншому випадку. І одразу, якщо ми почнемо з першого, секундочку, з першого слайду. Те, що сказала пані Ірина про великий відсоток визнання і виконання, я хочу сказати, що в Україні надзвичайно виняткова практика по скасуванню, тому що по факту скасовується менше 1% рішень МКАД. За останні 2 роки не було скасовано жодного, тобто там є певні кейси, розгляд яких ще невідомий, і лише у 2021-му було скасовано 2 рішення. З мого досвіду по іншим юрисдикціям, у нас дійсно тут якби виняткова статистика, дуже проарбітражна, і, мабуть, що в першу чергу пов'язана з тим, що після реформи процесуального законодавства 2017 року її підтримала і судова гілка влади, якраз імплементувавши всі проарбітражні підходи. Але сьогодні ми з вами почнемо якраз з тих цікавих кейсів скасованих, і, знаєте, на підставі одного з них можна от одразу декілька базових таких болючих моментів проаналізувати. І повернемося до успішних кейсів. Спочатку перший з цих справ, яка була скасована у 2021 році, от те, що якраз, що якби і процес укладення контрактів не стоїть на місці, суд дійшов висновку того, що фактично не було арбітражної угоди як такого контракту, тому що надавалася переписка з адрес електронних пошт між менеджерами. Потім, ясна річ, ці менеджери вже в компанії не працювали, в контракті ніде не було вказані ці електронні адреси, з яких вони здійснювали обмін і листування щодо укладення цього контракту, і так само ніхто з них не думав, кожен з контрагентів не думав про підтвердження і перевірку повноважень іншого контрагента. У підсумку це рішення МКАС було скасовано Київським апеляційним судом. Апеляцію на нього не було подано, тому що воно якби було скасовано за такою підставою, що тут, мабуть, одразу був би безперспективний кейс. І от що ми з цього можемо, який практичний досвід винести, що, будь ласка, вказуйте в реквізитах адреси електронних пошт, перевіряйте повноваження контрагента обов'язково, тому що потім може бути така прикра ситуація. Наступний кейс для тих, хто практикує в арбітражі, він, мабуть, найбільш визначальний. Це справа Фапроте Олайн Фарм, яка найбільше обговорювалася в арбітражній спільноті, і дуже були великі дискусії, і тут одразу касаційний цивільний суд визнав декілька порушень і декілька підстав для скасування цього рішення. І я на ній зупинюся трошечки більш детально. Чому? Тому що далі ми з вами побачимо, я спеціально підібрала такі рішення, де взагалі-то раніше касаційний цивільний суд декларував інші підходи, ніж були застосовані у цій справі, і у підсумку це саме це рішення було скасовано. Тобто, в першу чергу, арбітражний суд визнав, що було порушення арбітражної процедури під час вирішення спору, тому що, якби, не вирішив суд питання своєї власної компетенції, як цього одразу, як цього хотіла одна зі сторін. Не хочеться, якби, критикувати це рішення, але насправді це дуже дивно, тому що і регламент МКАСу, а його положення кореспондується з законом про міжнародний комерційний арбітраж, говорить, що це виключна дискреція арбітражного суду.
хоче він розглядати питання власної компетенції як питання попереднього характеру, чи не хоче він розглядати ці питання як питання попереднього характеру, а вже висловитися в арбітражному рішенні. А тут якраз от арбітражний суд сказав про те, що фактично тим, що склад суду не вирішив одразу, це не надав сторонам потім можливості звернутися, так і вказано у встановленому порядку, до Київського апеляційного суду. Тобто в цьому випадку дуже якось прямолінійно і жорстко були протрактовані насправді дискреційні повноваження складу арбітражу, і було вказано, що він ніби якби імперативно мав вирішити питання власної компетенції до початку розгляду справи по суті, хоча це якби в законі про міжнародний комерційний арбітраж таких положень немає. Крім того, дуже ретельно була проаналізована сама процедура, і суд дійшов висновку, що було порушено рівне ставлення до сторін, тому що знову ж таки склад арбітражного суду не вжив заходів щодо витребування доказів. І тут навіть є посилання на частину 5 статті 52 регламенту МКС. Проте, якщо хтось уважно почитає статтю 52 регламенту МКС, знову ж таки, і частина перша, і частина друга говорять, що це дискреційне повноваження суду, і саме він вирішує, чи задовільняти йому такі клопотання, чи не задовільняти. Тобто в обох випадках, де суд встановив якісь порушення, якщо аналізувати положення закону і регламенту, це були виключні дискреційні повноваження складу арбітражу в цьому випадку. І найбільш цікаве, і от тут я хочу звернути вашу увагу, тому що далі буде інша практика. Суд заявив, що порушений публічний порядок і проаналізував рішення по суті. Тому що було насправді, я думаю, що інші спікери в розвиток теми визнання і виконання будуть говорити про те, що, як правило, державні суди, у них немає повноважень аналізувати рішення по суті. Тут була дуже детально дана оцінка і подивилися на фактичні правові підстави позову, як там суд розглядав їх, задовільняв. І після такого дуже детального аналізу і перевірки арбітраж касаційний цивільний суд дійшов висновку, що склад арбітражу порушив фундаментальні принципи судочинства, тому що стягнув відшкодування збитків з власної ініціативи, збільшивши суму стягнення з певною позовною вимогою. Якщо аналізувати це рішення, воно не є, на жаль, в публічному доступі, але тут якраз було потрібно розрізняти, що є якби правове обґрунтування збитків, які заявляли сторони, і фактичне. І фактичні обставини справи і фактичні підстави подання позову арбітражним судом не були змінені. Тобто відбулося просто зміна якби правового обґрунтування тих позовних вимог, які заявляла одна зі сторін. Але це стало, всі ці порушення в сукупності стали якраз підставою для скасування цього рішення. І насправді це досить на сьогодні обговорювано, і хто стикався, і хто практикує в арбітражі, розуміє, що, мабуть, такі рішення будуть провокувати так звану параною, тому що суди будуть все більше і більш, склади арбітражу будуть все більше і більш обережно ставитися до ведення процесу з отаким от прецедентом. І на контрасті я хочу показати типові позиції касаційного цивільного суду, коли він говорить про публічний порядок, тому що на сьогодні всі знають, що це найбільш вживана підстава для можливого скасування арбітражного рішення. От те, що ви читали, оця позиція, яка зараз на слайді, вона найчастіше з рішення в рішення повторюється. І ми можемо з вами порівняти. Тобто касаційний цивільний суд декларує
принцип обмеженого втручання національних судів в арбітражні рішення і каже, що цей принцип передбачає, що суд не може перевіряти правильність застосування складом арбітражу норм матеріального права, а лише з'ясовує наявність чи відсутність підстав для скасування рішення. І якщо ми повернемося на два слайди назад, ми побачимо, що по факту у цій конкретній справі суд зовсім по-іншому протрактував межі втручання національних судів в діяльність арбітражу і перевірив те, як складом арбітражу були застосовані в тому числі і норми матеріального права, і визначив, що це порушує фундаментальні принципи судочинства, як наслідок порушує публічний порядок. Тому цей кейс дуже важливий, але це виняток, тому що у більшості рішень загальна позиція така, і вона в тому числі базується на першому свого часу рішенні Великої палати Верховного суду від 2018 року по справі Тиничем, де якраз Верховна палата аналізувала положення статті про міжнародний комерційний арбітраж щодо обмеженого втручання національних судів в діяльність арбітражу. Крім того, як ви бачите, це про арбітражна практика, і хочу, крім підстав публічного порядку, далі показати вам певні підходи, які сформувалися уже після введення військового стану, і певні типові кейси. Далі всі ці рішення, про які ми з вами будемо говорити в арбітражні, вони встояли. Жодне з них скасовано не було, але підходи дійсно цікаві. Тут дуже багато справ, в яких так чи інакше приймав участь ДП НАЕК «Енергоатом», оскільки дуже багато арбітражних справ у МКАСі було за участю цього державного підприємства природньо, отримавши негативне для себе рішення, практично в кожному випадку, оскільки це практика державних підприємств, вони намагалися їх скасувати, намагалися застосовувати різні підходи, іноді якби креативити. І у підсумку дуже багато якраз судової практики пов'язано з розглядом саме цих заяв. Як ви знаєте, це характерно для більшості державних підприємств, що вони укладають свої, в тому числі, зовнішньоекономічні угоди за результатами тендерів. І от якраз «Енергоатом» був один з перших, хто піднімав питання по новому господарському процесуальному кодексу, а що таке є цивільно-правові аспекти спорів, які з договорів, які укладені за результатом закупівлі. І один з перших їх, якби, таких аргументів захисту був про те, що арбітраж не мав компетенції розглядати такі спори. І от в даному випадку касаційний цивільний суд протрактував все-таки положення господарського процесуального кодексу і взагалі, що таке цивільно-правові аспекти, і визначив, що такі спори, і підтвердив, можуть бути передані на розгляд до арбітражу. Тому що від початку, забігаючи наперед, це не тільки «Енергоатом» і інші державні підприємства, такі як, наприклад, «Укргазвидобування», інші, вони так само намагалися, отримавши негативні рішення проти себе, оспорювати компетенцію. Хоча в процесі про це ніхто, як ви розумієте, не заявляв. І те, що стосується повоєнного питання, другий такий великий блок, який був, як ви знаєте, до повномасштабного вторгнення все одно деякі підприємства так чи інакше, як наслідок, можливо, все-таки дуже великого тісного зв'язку української економіки і російської, для певних сфер закуповували якісь там деталі, запчастини, які виготовлялися російськими виробниками не напряму. Як ви бачите, у цій справі це сторони Німеччина і Україна. І ось, значить, далі
До цього, як ми підійдемо, от після повномасштабного вторгнення той же самий Енергоатом намагався сказати, що стягнення проти нього, оскільки він дійсно опікується об'єктами критичної інфраструктури, може повпливати на безпеку України і намагався якраз показати, що це може порушувати публічний порядок. З посиланням на всім відому постанову Кабінету міністрів 187, і так само казав, що не може він заплатити, враховуючи закон про санкції, постанову Кабінету міністрів по цим рішенням. В підсумку, це дуже, дуже цікавий висновок, що суд прямо сказав, що накладення мораторію по цій постанові не є підставою для скасування, тому що дійсно підстави про скасування передбачені цивільним процесуальним кодексом і ніяк не зв'язані в даному випадку з постановою Кабінету міністрів про мораторій на розрахунок і з санкційним законодавством. І от в розвиток цієї тези вони намагались розвинути свою позицію і казали, що по факту закупали за контрактом товар, який був виготовлений заводами, які знаходяться на території Росії. І що це теж ніби може бути підставою для заявляти про порушення публічного порядку. І тут суд все проаналізував, але ключовому у цьому у цій всій практиці, бо тут тільки маленька частина практики, що всі ці рішення встояли, тому що поставка товару і укладання контрактів мали місце до 24 лютого 2022 року. І суд, проаналізувавши первинні документи, побачив, що хоча дійсно продукція була виготовлена юридичною особою, резидентом Російської Федерації, але вона була розмитнена. І далі все, якби контракт виконувався до 20, ну, мав би належним чином виконуватися до 22-го року, і розрахунки могли б і мали би бути проведені до 22-го року, тому це зовсім не суперечить публічному порядку. Від себе хочу додати таку практичну пораду: якщо у когось будуть такі кейси, то, як правило, аналізувати, тому що зазвичай ще склади арбітражів додатково запитують ось всі ці документи. Тепер уже зважаючи на цю судову практику, підтвердження, що навіть якщо це дійсно якась продукція, яка була виготовлена в Росії, але поставлена по факту іноземним контрагентом, то бажано ще отримувати від своїх клієнтів документи, які підтверджують, що саме іноземний контрагент розрахувався з виробником з Росії, і таким чином кошти, які будуть стягнені за арбітражним рішенням, жодним чином не підуть на фінансування російських підприємств. І от наступне в цій от все-таки справі, бачите, це як от попереднє про скасування, і тут успішно все-таки Енергоатом не здавався. І крім санкції, закону про санкції, крім постанови Кабінету міністрів 187 про заборону, якби, да, розрахунків, все-таки ще посилався на дуже відому постанову НБУ номер 18 і казав, що не може здійснити розрахунок, наприклад, там у російських рублях чи у якійсь іншій валюті, але і це не спрацювало. Суди тут проаналізували детально справи, і як ви бачите, це оцей базовий критерій, що поставка відбулася до повномасштабного вторгнення, і фінансові операції, пов'язані з отриманням такої продукції, не можуть бути кваліфіковані як такі, що спрямовані на фінансування терористичних дій. Тобто, у підсумку, якби, і цей аргумент був відхилений. От я ж кажу, як на підставі одного рішення. Після цього Енергоатом почав оспорювати арбітражне застереження і казати, що, наприклад, значить, контракт завершив свою дію, і тому немає компетенції арбітражного суду.
Тому що, як ви розумієте, якщо це поставки 20-го, там 2020-2021 років, то, як правило, ці контракти закінчили свою дію. От після всіх аргументів, які він заявляв про нібито порушення публічного порядку, наступна група аргументів стосувалася того, що не було компетенції у складу арбітражу розглядати такі спори в першу чергу у зв'язку з закінченням дії контракту. І тут підтвердили, знову ж таки, касаційний цивільний суд підтвердив висновки Великої палати і ще раз наголосив, що арбітражна угода автономна від контракту, і навіть якщо сплила строк дії контракту, арбітражне застереження залишається чинним, і всі ці спори природньо мають бути розглянуті арбітражним судом. І таким чином відхилив аргументи Енергоатома з цього питання. Крім того, Енергоатом намагався це поза цим слайдом казати, що певні спори, не тільки цивільно-правові аспекти спорів, що виникають з договорів про державні закупівлі, не підвідомчі арбітражним судам, ну і всі інші, намагався казати, що якісь спори були виключені з формулювання. Але оскільки рекомендоване арбітражне застереження починається зі слів «будь-які спори», то природньо касаційний цивільний суд протлумачив, що будь-які спори – це значить всі спори, які так чи інакше пов'язані з контрактом. І отримавши такий негативний для себе досвід, це трошки раніша справа, але Енергоатом ще раз намагався казати про порушення публічного порядку, це по іншій справі. І тут він писав от про те, що я казала, що він має стратегічне значення для економіки України, і що виконання рішення і стягнення коштів проти такого стратегічного підприємства буде порушенням публічного порядку, вплине там на безпеку українську, але суд відхилив і це. Тому, як ви бачите, з основною такою і найбільш вживаною підставою, як публічний порядок, хоча це найчастіша підстава для скасування арбітражних рішень, а так само і для того, щоб якось заперечувати про визнання і виконання, по факту, крім тої справи, де арбітражне рішення було скасовано, підсумовуючи, державні українські суди говорять, що ані там будь-які закиди щодо там можливого фінансування юридичних осіб Російської Федерації, це не є порушенням публічного порядку. Чи на думку, якщо це теж дуже часто звучить, якщо на думку заявника арбітражний суд неправильно застосував норми матеріального права, теж зазначає, що це не є порушенням публічного порядку і державні суди не переглядають так глибоко арбітражні рішення. Тобто, по факту, ця підстава, яка найбільш часто зазначається, вона найменш, в принципі, успішна, тому що, як правило, суди говорять про те, що рішення між двома приватними суб'єктами, да, юридичними особами приватного права, навіть якщо це державне підприємство, навіть якщо це таке стратегічне підприємство, як Енергоатом, воно ніяким чином не може вплинути на публічний правопорядок держави. І, як вони кажуть, в основному всі мотиви заявника в такому випадку просто зводяться до незгоди з арбітражним рішенням. Так що треба якісь нові, очевидно, стратегії застосовувати. І от війна і до цього ковід дали можливість для простору, для креативу деяким заявникам. І вже ті, про які ми сьогодні говорили, All for Online, це взагалі може бути якась певна сага. До цього вони намагалися скасувати рішення. Як ви знаєте, ще з початку ковіду, і потім, я думаю, суди на це перейшли, більшість справ почали слухатися в онлайні. Не очно, і деякими науковцями, теоретиками зараз вивчається, наскільки існує, наприклад, право у сторони вимагати саме очного слухання, да? Чи онлайн-слухання не буде порушенням права сторони на те, щоб з'явитися перед судом і презентувати свою позицію. І от
якраз такими міркуваннями намагалися скористатися у цій справі і заявляли, що це справа, яка слухалася в ковідні часи, і склад арбітражного суду вирішив, що слухання буде онлайн, на що один з заявників сказав, що проведення слухань шляхом відеоконференції позбавило його права належним чином представити свою позицію. Як ви бачите, в даному випадку суд дійшов абсолютно протилежного висновку і сказав, що це не форма слухань, якщо вони відбулися, не позбавляє сторону викласти свою позицію і не впливає на порушення принципу змагальності і взагалі засад арбітражного розгляду. Далі дуже цікаво, це вже нова справа, онлайн-слухання і повітряна тривога. Тут треба трошечки довше пояснити. Від початку це рішення у цій справі було скасовано Київським апеляційним судом, але касаційний цивільний суд скасував рішення ухвали Київського апеляційного суду і визнав, що арбітражне рішення чинне. Що відбулося у цій справі? Було призначено онлайн-слухання, і під час онлайн-слухання пролунав сигнал про повітряну тривогу. І оскільки за внутрішніми інструкціями МКАСу це позиція продовжувати слухання чи ні залежить від сторін, у сторін було запитано, чи бажають вони, незважаючи на сигнал повітряної тривоги, продовжувати слухання. Одна із сторін сказала, що вона, враховуючи безпеку і той регіон, в якому вона перебувала, що їй потрібна перерва. Була оголошена перерва у засіданні, але тривога була недовгою, там, як ви бачите, 40 хвилин, після чого склад арбітражного суду повернувся в приміщення. Одна із сторін, та, яка казала, що вона хоче перерву, вона так само повернулася в слухання, а відповідач не з'явився. Його почекали. Ще там певну кількість хвилин, і оскільки по факту це не, ну, якби, не було відкладення, не було призупинення, це просто перерва була на час повітряної тривоги, арбітражний розгляд продовжився. Отримавши, знову ж таки, незадовільне для себе рішення, відповідач намагав сказати, що що йому було не повідомлено про те, що повітряна тривога закінчується, йому ніхто нічого не надіслав, він не мав змоги і йому не дали викласти свою позицію, і тому це, знову ж таки, суперечить публічному порядку. На що суд запросив у МКАСу матеріали цієї справи. І дуже цікаво, це з'ясував, до речі, сам суд, і він побачив, що поки була перерва на цю повітряну тривогу, відповідач надіслав на електронну пошту МКАСу відзив на позовну заяву. І таким чином, по факту, у нього був і інтернет-зв'язок, і можливість, і все інше для того, щоб продовжувати розгляд справи. І, як ви бачите, суд таким чином відхилив всі доводи відповідача у цій справі і скасував ухвалу Київського апеляційного суду. І якщо ми вже продовжуємо, по онлайн-слуханням повітряній тривозі, і ще таке цікаве про направлення документів електронною поштою. Як ви пам'ятаєте, на початку презентації я вам розповіла про скасоване рішення, коли вирішили, що угода була не укладеною, тому що обмін документами був з невідомих адрес електронної пошти. І незрозуміло було питання з повноваженнями тих осіб, які обмінювалися цими угодами. То тут якраз оскільки в реквізитах, в договорі було чітко повідомлено і вказано адресу електронної пошти, і враховуючи зміни до регламенту МКАС, які були прийняті в 22-му році, враховуючи війну і ковід і все інше, про можливість направлення документів електронною поштою, це якраз в статті
четвертій говориться, в частині четвертій статті 11 говориться про те, що сам секретаріат вирішує, як він направляє документи, чи електронною поштою, чи кур'єрською, чи звичайною, а частина 5 статті 11 говорить про те, що якщо документи були направлені електронною поштою, то вони вважаються отримані стороною. І таким чином, опонуючи закидам про неповідомлення сторони в процесі, суд дослідив, що це саме ті електронні адреси, які були зазначені в контракті. В матеріалах справи були роздруківки автоматичних електронних повідомлень про доставку кореспонденції, яку направляв МКАС. І таким чином суд констатував, що МКАСом були виконані всі вимоги, і сторона була належним чином повідомлена про процес. І знову ж таки, це тому, що хочеться провести паралель з оцим скасованим рішенням Олфа Онлайн Фарм. Тут якраз ще раз про дослідження меж арбітражної угоди і всього іншого. І дуже така цікава була свого часу справа. І досить дискутувалося. Це, мабуть, ще буде пов'язано з практикою господарських судів, тому що певний період були дискусії чи спори щодо тлумачення контракту можуть розглядатися арбітражними судами, якщо це не прописано в арбітражному застереженні. І навіть КАС у своє рекомендоване арбітражне застереження додав окреме слово, в тому числі і спори щодо тлумачення. Але по факту це дуже проарбітражна позиція, в якій суд сказав, що це не спори як такі про тлумачення, а що, власне, аналізуючи положення контракту, суд просто навів мотиви прийняття рішення. Тобто в даному випадку заявником оспорювалася можливість арбітражного суду тлумачити контракт, тому що слова «тлумачення» в тексті арбітражного застереження не було. І от якраз суд сказав, що це по факту не тлумачення, а це мотиви розмірковування арбітражного суду для прийняття рішення. Тобто це його просто аналіз положень контракту. Дуже цікава справа, це теж з нових підходів і, знаєте, таких дуже креативних. Якщо не працює, як ми бачимо, підстава про порушення публічного порядку, якщо не вже тепер дуже важко заявляти про неналежне повідомлення і про все інше. Тут якраз намагалися довести, що процедура не відповідає. Це якщо одна підстава, це досить рідко цю підставу використовують. І цікаво у цій справі було те, що вважали, що арбітри не є кваліфікованими, тому що застосовним правом було українське. Спочатку, взагалі, у цій справі намагалися оспорити процедуру призначення голови складу суду, тому що відбулася заміна арбітра. Попередні арбітри не домовилися, хто буде головою складу, його було призначено президентом Торгово-промислової палати. Коли змінився один з бокових арбітрів, новий голова, знову ж таки, був призначений президентом Торгово-промислової палати. І заявник заявляв, що порушена процедура арбітражного розгляду. Ви можете почитати, це дуже цікаве рішення. Але висновки суду були про те, що дійсно і підтвердили положення закону і регламенту, що новий арбітр призначається відповідно до тієї процедури, якою призначався попередній. Оскільки попередній голова складу суду призначався у зв'язку з неможливістю двома арбітрами домовитись про кандидатуру, наступний призначався так само. Пішли, значить, заявник пішов далі і сказав, що два арбітра, це Новачик і Олександров, вони не українці, як ви розумієте, вони іноземці, що вони недостатньо кваліфіковані, щоб розглянути спір за українським правом. На що, по-перше, оце, мабуть, єдине, тут багато завжди противників закритого списку МКАСа, але тут якраз зіграло на руку заявнику і сказали, що всі, хто включений в рекомендаційний список, вони є дуже кваліфіковані,
І тому вони можуть розглядати спори, віднесені до компетенції МКАС апріорі, тому що якщо вони включені, їх кваліфікація підтверджена. І друге, трошечки вколовши, застосувавши улюблені максими римського права про заборону суперечливої поведінки, я просто тут це не цитувала, звернули увагу заявника, що він сам самостійно, знаючи, що спір буде розглядатися за українським правом, призначив іноземного арбітра. І пана Олександра Станіміра Олександрова, і таким чином, а зараз, намагаючись скасувати це рішення, опонує до його компетенції. І, звісно, прогнозовано відхилив ці всі доводи. І, мабуть, останній на сьогодні слайд. Тут мені здається, що Панкрат, мабуть, був у цій справі, а може я помиляюся, ні, скоріше за все, це рішення Київського апеляційного суду. Дуже от цікаво і добре, що у нас сьогодні є спікер від суддівської спільноти, спостерігати за думкою судді. Тобто, коли суддя в своїх мотивах розмірковує. І от на сьогодні це, напевно, єдине рішення, тому що я опрацьовувала всю практику по скасуванню рішень МКАС, де судді розмірковували при тлумаченні компетенції і арбітражної угоди, що є завданням арбітражу. І якраз чому я про це говорю, тому що це оця проторена доріжка, якщо ти не можеш і бачиш, що в тебе слабка позиція по публічному порядку, тоді намагатися збити якраз арбітражну угоду і казати, що компетенції немає. І отут якраз суд проаналізував і сказав, що, ну бачите, як співвідносяться формулювання і завдання. Тобто, якщо навіть якесь там слово опущено, чи якогось конкретного спору не вказано, але все одно є оцей будь-який спір, то фактично це підпадає під компетенцію складу арбітражу, і от навіть дозволив собі поміркувати, що насправді є завданням арбітражу, що це вирішення спорів при наявності арбітражної угоди, і, а не аналіз цих формулювань сторін. На цьому в мене все. Якщо у вас будуть запитання, можете задавати. Дякую. Так, Оля, дуже дякую за такий детальний аналіз. Насправді, це такі життєві лайфхаки того, як зараз суди сприймають практику МКАС про ТПП України, і насправді, куди може заходити креативність юристів, але насправді не завжди, і слава Богу, вона, як правило, не успішна. Я запрошую колег задавати запитання, поки, можливо, ви обдумуєте запитання. У мене є одне запитання стосовно от повідомлення сторін в арбітражі. Оскільки це одна з найбільш часто використовуваних підстав для оскарження арбітражних рішень, тобто яка практика, наприклад, МКАС при ТПП, якщо, допустимо, в контракті не вказані офіційні імейли сторін, є ситуація, коли вказані адреси, але в адресі, яка вказана в контракті, може бути помилка, і відповідно повідомлення туди ми не можемо доставити. Яка буде практика надсилання повідомлення іншій стороні? Чи будуть приймати до уваги, наприклад, електронну переписку, електронні імейли, з яких сторона комунікувала в процесі укладення контракту і виконання? І навпаки, потрібно йти піднімати реєстри офіційні цієї компанії, брати, наприклад, підтвердження іноземних юристів, що дійсно компанія зареєстрована за цією адресою. Ось її діюча адреса станом на сьогодні, і ви будете направляти, МКАС буде направляти туди повідомлення. Я перепрошую, бачите, це все таке органічно, так. Дуже було б корисно почути ваші коментарі, вашу особисту. Ви знаєте, от так як судова практика не стоїть на місці, з кожним скасованим рішенням МКАС еволюціонував для того, щоб унеможливити будь-яке скасування. І хоча ми починали з справи Гнідинця Агро, де якраз було просто вважало, що арбітражна угода не укладена, але там був цілий комплекс питань. Тобто там було неможливо з'ясувати, звідки взялися електронні адреси, тому що не в контракті, не, наприклад, на інвойсах вони не були зазначені, плюс
листування велося між менеджерами, і природньо деякі з них вже не працювали, і тяжко було, знаєте, оцю цей ланцюжок встановити. Але насправді МКАС змінив регламент з одним рішенням. Воно дуже давнє, це 5 років тому, тому я про нього не говорила. По справі Роза Вітрів. Його теж дуже часто обговорювали, тому що там взагалі ситуація була неординарна. МКАС направив поштою документи на юридичну адресу цього товариства. А в самому рішенні було сказано, що відповідач був неналежним чином повідомлений, тому що нібито МКАС мав знати, що якби менеджмент компанії орендує офіс у іншому приміщенні, треба було туди надсилати. І взагалі секретарка, яка розписалася кур'єру DHL за отримання документів, не мала таких повноважень. І це при тому, що фактично по повідомленням про вручення було підтверджено факт вручення на юридичну адресу. І от коли було скасовано це рішення, МКАС дуже ретельно над цим думав, і якраз були внесені зміни. Перші, а другі були зміни внесені як реакція на ковід, і потім вони довели свою життєздатність і в умовах воєнного стану. На сьогодні дуже розширена стаття 11 регламенту про направлення документів. Оці базові положення, про які говорю, перше, це частина 4 статті 11, де говориться, що саме і ви маєте це розуміти, що надано дискрецію секретаріату МКАС обирати, як він буде повідомляти сторону. Електронною поштою, звичайною, кур'єрською, а може комбінацією цих заходів. Ну, тобто це від сторони, там від позивача жодним чином не залежить, але МКАС це для того, щоб рішення були виконувані, він зазвичай в комбінації застосовує, тобто намагається направляти електронною поштою і дублювати поштою або кур'єрською доставкою. І крім того, було в частині електронної пошти дуже сильно розширено це положення статті 11 і вказано, що де можуть бути зазначені офіційні, ну так регламент оперує цим поняттям, офіційні адреси електронної пошти. Перше – це контракт. Друге, це, як пані Іра сказала, виписка з реєстру, але ви прекрасно знаєте, що далеко не у всіх виписках з реєстру зазначені адреси електронної пошти. Потім через кому в регламенті МКАС написав адреси електронної пошти, які використовувалися сторонами в ході укладання і виконання контракту. І третє, інші офіційні електронні адреси, наприклад, там, зокрема, зазначені на сайті або іще де беруть це на бланках. Наприклад, якщо було листування сторонами, наприклад, відповідь на претензію, і на бланку була якась зазначена електронна адреса. І враховуючи цю негативну практику по Розі Вітрів і по Гнідинці Агро, на сьогодні дуже ретельно прописується в рішеннях в мотивувальній частині, тобто, якщо це не емейл, зазначений в контракті, то пишуть, де цей емейл. Особисто у мене, наприклад, було в практиці, сторона була з Об'єднаних Арабських Еміратів, юридична адреса – це просто адреса складу в пустелі, там нікого ніколи нема, на цей, умовно кажучи, желізну будку зареєстровано понад 100 компаній, ніхто не міг там отримати жодним чином документи, і DHL, які відправлялися, все поверталося. Але у них на бланку була адреса електронної пошти. Крім того, зайшли на сайт, і на сайті в розділі «Контакти» була та сама адреса електронної пошти, і було направлено на ту адресу електронної пошти, яка була просто в контракті, її не було на якомусь бланку, і на сайті. І це описали в рішенні, і хоча я це не включила, по факту це рішення встояло. І оскільки, знову ж таки, згідно ось оцих автоматичних електронних повідомлень поштового сервера, в даному випадку там ще було просто великий плюс, що це була не програма Microsoft Outlook, а там було налаштовано повідомлення саме цього конкретного серверу, куди ми направляли, і це все зберігалося МКАСом, і таким чином якби вважалося, що документи були вручені стороні. Це от із цікавих кейсів. Зазвичай МКАС в цьому дуже гнучки, якщо за юридичною адресою доставити не вдалося, намагаються у позивача в першу чергу запитати або оновлену
виписку з реєстра або якісь додаткові фактичні адреси з тим, щоб дослати кореспонденцію. Але тут я хочу ще раз всіх звертати увагу на положення саме статті 3 закону про міжнародний комерційний арбітраж і про те, що фактично для того, щоб вважати сторону належно повідомленою, достатньо, щоб в матеріалах справи були докази спроби доставки кореспонденції, а закон, до речі, не конкретизує електронною поштою чи звичайно, спроби доставки кореспонденції по останній відомій адресі. І таким чином, оскільки зазвичай завжди і електронною, і поштою направляються документи, то хоч щось з цього є як спроба доставки. Дуже було цікаве рішення господарського суду Одеської області. Я просто, ну, це не тема наша, кому цікаво, потім може знайти, коли намагалися знову ж таки збити, уже отримавши арбітражне рішення, щось там поскасовувати і так далі. І плюс ще була практика, де було написано прямо, що з'ясування. Є така судова практика, що з'ясування адреси точної там чи останньої відомої адреси сторони не входить в компетенцію арбітражного суду. І я дуже це поділяю, тому що я не думаю, що ну якби це так само, якби на державні суди покладали обов'язок більше часу в процесі приділяти з'ясуванню адреси. Це ж вважаючи, ото світоглядне рішення, це зовсім не завдання арбітражу, але. Та розшук фактично і суд не має цього здійснювати, тому що і є позитивна вже практика Київського апеляційного суду, тому що дуже часто ще опонували тим, що той, хто забирав на пошті ці документи, не мав довіреності. Пам'ятаєте, уже зараз з останньої практики я бачу, що цього не заявляють, а не заявляють в першу чергу чому. Тому що та практика, що я навела, що зараз відбувається дублювання і по пошті, і по електронній, і навіть якщо по пошті там будуть намагатися щось оспорити, то по електронній завжди будуть докази доставки, і таким чином сторона буде належним чином повідомлена. І при визнанні виконання ви теж маєте розуміти, що будуть такі самі підходи застосовуватися. Дякую, Іра. Дякую. Дякую. Чи є у когось ще запитання? Отак, будь ласка, Сергій. Дякую, Грицько Сергій, Кварітіус, Україна. А скажіть, будь ласка, є таке останнім часом з'явилось поняття в міжнародному арбітражі параноя належної правової процедури, да, due process параноя. От вам не здається, що наш арбітраж в Україні, він в цій параної хворіє в дуже тяжкій формі? От після того, що ви розповіли, що тут поштою, і електронною поштою, і на сайті, а тут адреса масової реєстрації, а не дай Боже. Да, тобто, ну, чи це от як, не трішки ми перегинаємо палички? Дякую, Сергію, за запитання. Просто ви були не від початку мого виступу. Я починала з аналізу рішення Ольфа Онлайн Фарм і казала, що таке звуження дискреційних повноважень арбітражного суду стане неминучим наслідком поглиблення цієї параної у національної арбітражної інституції. Тому відповідь на це питання складається з двох частин. В певній сфері це відповідальність арбітражного інституту, а з іншого боку на це дуже впливає судова практика. І коли скасовуються арбітражні рішення, то якраз кожного разу відбувається поглиблення цієї параної. Мабуть, нам не вистачає все-таки сталого підходу касаційного цивільного суду, а можливо навіть і Великої палати, от як в справі Ольфа Онлайн Фарм, про межі втручання. Чи можна взагалі оцінювати правильне застосування матеріального права? І от те, що я казала, якби десь у нас була судова практика на більш високому рівні, де би закріпили, що розшук сторони – це зовсім не завдання арбітражу, тоді, можливо, би ця параноя стала менша. А Мукас зі свого боку, і я думаю, і кожен склад арбітражу, оскільки ви ж також є арбітром цієї арбітражної інституції, боретеся в першу чергу за виконуваність вашого рішення. І
надмірно порівнюючи рішення арбітражних центрів закордонних юрисдикцій, я можу це визнати, що дійсно надмірна увага приділяється описовій частині, хто як куди направляв, хто як отримував, але по факту це реакція на колишню, не на теперішню, а на колишню судову практику, яка сформувалася щодо скасування арбітражних рішень. Але з іншого боку, це може бути і добре, тому що я дуже люблю згадувати, наприклад, справу Догуша, які тут 11 років намагалися виконати, і всі підходи, які застосували. Ну, якби якщо приходить, я думаю, це колеги розкажуть, якщо приходить іноземне рішення, в якому зовсім не приділяється цієї уваги, то якраз дається більше простір і для креативності, і для роботи юридичних радників, щоб створити перепони для визнання і виконання. Саме тому статистика по визнанню і виконанню все-таки відрізняється від статистики по скасованості. Мабуть, і в тому числі завдяки оцій надмірній деталізації і трошечки параної. Тому нам всім не вистачає ще більшого проарбітражного підходу для легкості. Дякую. Я коротко прокоментую, мабуть, от справді, коли порівняти, наприклад, практику повідомлення в деяких іноземних арбітражних інституціях Томкас, то, безумовно, саме в питанні повідомлення я і завжди підтримую надмірну параною, тому що на етапі визнання і виконання це супер важливо. І іноземні інституції, багато з них, наприклад, не приділяють цьому уваги, для них особливо немає значення, а є імейл, який одразу позивач включив в перші нотіси, цей один імейл фігурує. Все. Тобто навіть немає жодної відправки, жодного листа в хардкопі. І коли ми приходимо, зрозуміло, в суд, і тут з'являється, як чорт із табакерки, наш опонент уже на етапі визнання і виконання, і приносить цілу валізу аргументів, а мене не повідомили, а це не моя адреса електронної пошти, а принесіть докази, що ви хоча б перше арбітражне повідомлення мені направляли, а хоча б один доказ, що щось мені арбітражна інституція направила, крім імейлів. Тобто тут нічого немає. І я скажу, що навіть от в практиці нашої компанії, тому що фактично ми керуємося тим, що перший арбітражний нотіс, основний, який закладає підвалину повідомлення, повинен направлятися належним чином і потрібно мати докази доставки. І у нас встановлена практика, що всі арбітражні повідомлення перші, якщо ми самостійно направляємо, як позивачі, ми направляємо також з трекінгом доставки або міжнародною кур'єрською доставкою, або українською. Якщо ми бачимо недоставлено, ми робимо додаткові вправи для того, щоб все-таки доставити. Інколи це доходить дійсно до параної. Ми наймаємо іноземних юристів, ми шукаємо, де вони зареєстровані, ми направляємо на кілька адрес компаній для того, щоб у нас були принаймні докази, повідомлення першопочатково, що ми ініціювали арбітраж і вони це отримали. Тому я думаю, в цьому є раціональність, є сенс, щоб забезпечити успішне визнання і виконання арбітражного рішення. Так, я думаю, ми будемо рухатись далі. Я далі передаю слово Олександру Зубу, юристу AJ та партнери, який також поділиться своїми думками стосовно практики визнання і виконання арбітражних рішень і більше присвячить свої думки тематиці впливу санкцій на визнання і виконання арбітражних рішень. Будь ласка, Олександр. Так, вітаю всіх. Дуже радий всіх, кому вдалося доєднатися до нас, прийшовши сюди, і тих, хто змог доєднатися онлайн. Тож сьогодні я хотів би вам розповісти про особливості визнання та виконання рішень міжнародних арбітражів із підсанкційним елементом. Власне, чому саме ця тема? Бо ще з початку 2014 року і по вчорашній день до санкційних списків РНБО було залучено майже 6,5 тисяч юридичних осіб та 9,5 тисяч фізичних осіб. В середньому за один місяць санкційний список поповнюється майже 400 особами. Відтак, ми розуміємо, що навіть до початку повномасштабного вторгнення ці підсанкційні компанії могли майже вільно вести бізнес з українськими компаніями, і переважна більшість юридичних осіб були внесені до санкційного списку саме з тих причин, що вони певним чином пов'язані або з Російською Федерацією, або з їхнім оборонним комплексом і діють на їхню користь. Відтак,
спочатку ще 2014 року з прийняттям закону про санкції перед судовою системою виникла нова проблема. Це питання визнання якраз арбітражних рішень, коли, наприклад, стягувачем є підсанкційна компанія. Яке нормативно-правове регулювання з цього питання? У нас і стаття 5 Нью-Йоркської конвенції, так само стаття 478 Цивільного процесуального кодексу України і закон про міжнародний комерційний арбітраж визначають, що суд відмовляє у визнанні та виконанні арбітражного рішення, яке суперечить публічному порядку України. Відтак, саме накладення санкцій на особу і призводить до того, що в майбутньому у визнанні та виконанні арбітражного рішення буде відмовлено. Зокрема, до початку повномасштабного вторгнення судова практика не була одноманітною. Ми могли бачити рішення, в яких стягувач, підсанкційна особа могла отримати рішення про визнання і виконання. Могли так само бачити рішення, де навпаки суд відмовляв у визнанні та виконанні. З початком повномасштабного вторгнення ситуація загострилася, притому загострилася значним чином, і зараз ви можете бачити на слайдах основні положення, в яких касаційний цивільний суд, іноді апеляційний також, вони вказують, що, власне, застосування санкцій до стягувача, в принципі, унеможливлює визнання та виконання рішення міжнародного арбітражу, винесено на яку користь. Натомість санкції не припиняють зобов'язання боржника, і при цьому такий стягувач, який перебуває під санкціям, він, в принципі, може виконати арбітражне рішення вже після зняття санкцій із нього. Власне, такою провідною зорею в судовій практиці є рішення по справі Роснафта проти Євростандарт Авто. В чому суть? І так, ще в 2014 році сторони уклали контракт про поставку нафтопродуктів, за яким українська компанія Євростандарт не змогла виконати свої зобов'язання вчасно, в результаті чого було накладено неустойку. Розгляд справи відбувався МКАСом при Торгово-промисловій палаті Російської Федерації, який в повному обсязі задовольнив вимоги російської компанії Роснафта. І, здається, в 2001 році компанія Роснафта звернулася до українського суду з вимогою визнати та надати дозвіл на виконання арбітражного рішення. Апеляційний суд, як суд першої інстанції, задовольнив вимогу, незважаючи на те, що компанія Роснафт – це, по-перше, компанія, зареєстрована за російським законодавством, і так само він закрив очі на те, що компанія Роснафта на момент звернення вже перебувала під санкціями. Зокрема, під санкціями, які забороняють вивід активів, капіталу за кордон. Тож, звертаючись до касаційного цивільного суду, боржник повною мірою не погодився із прийнятим рішенням. В чому були його аргументи? В першу чергу він вказував, що Роснафта включена до санкційного списку не просто навіть так, а з тих причин, що вона і фінансово, і матеріально допомагала збройній агресії Російської Федерації, продовжує це робити. Окрім того, він вказав, що, отримавши навіть рішення про визнання та виконання, компанія фактично не зможе його виконати через існуючі обмеження, накладені Національним банком України. І, відповідно, з усіх цих підстав рішення про визнання та виконання має бути відхилене, скасоване, точніше. В свою чергу, Роснафта, не заморочуючись, так би мовити, з простими аргументами повернулася і вказала, що накладення санкцій жодним чином не порушує публічний характер. І в будь-якому разі вони матимуть можливість, згідно з рішення про визнання та виконання, виконати свої грошові зобов'язання. Тож, Верховний суд, вирішуючи це питання по суті, казав наступне, що все ж таки за будь-яких обставин накладення санкцій на стягувача, зокрема вивід капіталу за кордон, повною мірою унеможливлюють виконання цього рішення. Більше того, він так само, як було продубльовано в попередній презентації, вказав, що саме одним із аспектів публічного порядку є санкційна політика України. І відтак, прийняття рішень, які б суперечили цій санкційній політиці, в принципі, повинно бути унеможливлене. І відтак,
це рішення стало якраз одним із основоположних в актуальній практиці судовій практиці, зокрема Верховного суду, яка вказує, що в принципі накладення санкцій на особу стягувача унеможливлює виконання визнання і виконання арбітражного рішення. Тож наступним пунктом хотів би також з вами обговорити питання визнання та виконання рішення міжнародного арбітражу, винесеного на користь особи, яка перебуває у ділових відносинах із підсанкційною особою. Насправді це кейс, я думаю, радше виняток, ніж загальне правило, і він є достатньо резонансним через жорсткість накладення санкцій і жорсткість в принципі в рішенні Верховного суду. В чому суть була справи? Так само кіпрська компанія Osthim Holding Limited уклала компанію із Одеським припортовим заводом. Одеський припортовий завод не виконував свої зобов'язання, арбітражною установою було присуджено там чималу суму, майже в 250 мільйонів доларів. При цьому важливо, що Одеський припортовий завод жодним чином не заперечував проти своїх зобов'язань. Однак, звернувшись до апеляційного суду як суду першої інстанції, Osthim Limited отримали бажане. Вони отримали дозвіл на визнання та виконання арбітражного рішення, після чого боржник, українська компанія, звернулася до Верховного суду. В чому була проблема у цій справі? По-перше, з публічного кіпрського реєстру боржнику стало відомо, що компанія Osthim Limited відступила права та вимоги за деякими контрактами компанії «Газпромбанк», російській компанії, яка так само була внесена до санкційного списку. Інші аргументи, використані Одеським припортовим заводом, це те, що там він має державне значення, те, що при підписанні контракту не було дотримано процедури підписання. Ці аргументи також враховувалися судом, але важливий аспект саме полягає в цьому зв'язку компанії Osthim Holding Limited і Газпромбанк. Тобто в самій системі менеджменту, в системі власності компанія Osthim Limited не мала жодного російського сліду, не мала підсанкційного сліду. Натомість Верховний суд при вирішенні цього питання, він звернувся з вимогою до органів кіпрських судових органів з вимогою надати документи, які були основою для внесення оцих відомостей до кіпрського реєстру. В результаті Верховний суд отримав величезний перелік доказів, які б вказували, по-перше, що за величезною кількістю контрактів Osthim Holding Limited відступило право вимоги, інтереси і титули компанії «Газпромбанк». Було встановлено, що компанія Osthim Holding Limited має величезну заборгованість перед компанією «Газпромбанк». Більше того, було навіть отримано свідчення від секретаря правління Osthim Holding Limited, яка б так само підтверджувала всі ці відомості. В результаті боржник апелював до того, що оскільки Osthim Holding Limited має величезну заборгованість перед компанією «Газпромбанк», відповідно, існує величезна вірогідність того, що кошти, отримані на користь стягувача, будуть отримані в результаті підсанкційною особою і так одночасно особою, яка зареєстрована з російським громадянством. Що найцікавіше, Верховний суд, касаційний цивільний суд, повністю підтримав аргументацію Одеського припортового заводу з того, що визнання і надання дозволу на виконання такого арбітражного рішення буде суперечити публічному порядку, оскільки в результаті кошти, отримані при виконанні цього рішення, будуть отримані російською підсанкційною компанією. І наступний слайд – це визнання та виконання рішення міжнародного арбітражу при накладенні санкцій на виробника продукції. Це так само в продовження доповіді Ольги, славнозвісні справи проти «Енергоатому». Насправді, ті самі аргументи, які використовувалися «Енергоатомом» по скасуванню, так само використовувалися з вимогою відмовити у визнанні та виконанні. Так, один із кейсів – Інкла трейдинг проти «Енергоатому». Так само «Енергоатом» мав заборгованість, так само отримав рішення не на свою користь.
В результаті апеляційний суд задовольнив рішення про визнання та виконання рішення проти «Енергоатому». В Верховному суді було піднято абсолютно ідентичні аргументи. Виробник продукції перебував на території там Росії, є підсанкційною російською компанією і зареєстровано за російським законодавством. Разом з тим Верховний суд встановив, що це не може бути підставою для відмови визнання та виконання. Більше того, компанії «Енергоатом» підіймалися додаткові аргументи, що через славнозвісну постанову Кабінету міністрів про накладення мораторію на виконання зобов'язань, вони, в принципі, не можуть виконати ці зобов'язання. Разом з тим, конкретно у цій справі касаційний цивільний суд підійшов, використав цікавий підхід, в якому вказав, що питання застосування мораторію, воно, по суті, не має вирішуватися на етапі визнання та виконання і не жодним чином не заважає процедурі визнанню та виконанню. Це застосування цього мораторію, воно вже має застосовуватися конкретно на етапі виконавчого провадження. Тож, з моєї сторони, в мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу виконання визнання рішень під санкційним елементом, буду радий відповісти. Так. Дякую. Це просто останній слайд. Це була справа, в якій я приймала участь. Хочу ще раз сказати, чому знову ж таки таке рішення, тому що в процесі, коли «Енергоатом» в час розгляду так само піднімав ці аргументи, склад арбітражного суду за своєю ініціативою запросив якраз докази того, що компанія «Інкла» розрахувалася з Кінгісеппським машинобудівним заводом і додатково в мотивувальній частині рішення це описав, і коли суд забирав справу для перегляду, він це все побачив. Тому якщо у вас просто будуть такі от справи в майбутньому, то одразу треба, ну, якби запитувати ці докази, якщо дійсно правочин мав місце до 24 лютого 2022 року, і в подальшому це тоді зніме будь-які можливі маніпуляції. Дякую. Дякую, Олександра, за доповідь. Є у нас питання до Олександра. Можливо, хтось коментувати хоче? Так, будь ласка. Вітаю, колеги. Ірина Кобець, ЛСЄФ. Хотіла запитати по постанові 187. Чи це єдина практика, чи ще, можливо, позиція Верховного суду буде розвиватись? Тому що, дійсно, трохи дивна позиція. Я повністю погоджуюсь, що санкційна політика є елементом публічного порядку, да, і рішенням КАСу не мають суперечити санкційній політиці. Але неможливість виконання зобов'язань по 187 постанові на користь бенефіціарів Російської Федерації – це, ну, десь дуже схоже, да, до публічного порядку. І на сьогодні позиція Верховного суду щодо національних контрактів є єдиною. Мораторій не на стадії виконання, а саме на стадії обмеження. Позиція, зокрема, касаційного так саме така, що вони відмовляють задоволенні позову, тому що вони вважають, що це в тому числі легітимне обмеження права на суд. Тому я думаю, що по 187 постанові ще позиції, в тому числі Верховного суду, можуть однозначно розвиватися і не будуть усталеними з точки зору, що це однозначна підстава для визнання виконання рішення. Можливо, ви знаєте інші справи, мені було б дуже цікаво послухати, чи це поки що ми чекаємо їх. Так, зі свого боку, в контексті застосування постанов Кабінету міністрів 187 на етапі визнання та виконання, справи, які я знайшов, повністю відображали конкретно цей напрямок, цей вектор підходу. І навіть, як ми бачили, зокрема в справах про скасування рішень КАС, там була дуже схожа позиція Верховного суду, який вказував, що, в принципі, визначення цього питання, воно не вирішується на етапі скасування. Стосовно блоку, чи це остаточна практика, ну, я, певно, не можу на це відповісти, але враховуючи, що в нас ми нещодавно отримали, умовно нещодавно отримали поштовх до розвитку питання санкцій, санкційної політики, я вважаю, що конкретно
право застосування по постанові 187 буде ще розвиватися. Чому? Бо навіть застосування деяких конкретних видів санкцій все ще до кінця трохи в підвішеному стані, деякі види санкцій складно навіть застосувати. І тому мені здається, що в контексті визнання і виконання і застосування постанови 187 судова практика не перебуває на етапі формування. Тобто це, знаєте, як окреслення певного вектору руху. Сподіваюсь, відповів на питання. Я, мабуть, продовжу десь думку Олександра, що абсолютно з цим погоджуюсь, тому що на деякий етап назад ми досліджували питання впливу санкцій на визнання і виконання, якщо компанія не є в санкційному списку, але бенефіціар компанії знаходиться в санкційному списку. І це таке цікаве питання, яке, наприклад, ще рік тому не мало однозначного вирішення, тому що були судові справи, де перша інстанція казала, даємо дозвіл на визнання і виконання, Верховний суд робив висновок, що не всі фактичні обставини досліджені, оскільки якщо бенефіціаром стягувача виступає резидент Росії, чи компанія фізична особа, бенефіціар є в українському санкційному списку, це може призвести до того, що фактично стягнення буде на користь особи, яка перебуває в санкційному списку, що суперечить публічному порядку України. І справа поверталась на повторний розгляд. І, відповідно, ця практика зараз є дуже жива, тому що навіть коли піднімається питання, от, допустимо, іде арбітражне провадження, і паралельно там уже виникають питання, а що буде з визнанням і виконанням, то постійно за цією практикою потрібно слідкувати. Я думаю, що в цьому аспекті саме санкційної політики, її застосування на етапі визнання і виконання, суди формують практику, вона повинна бути живою, мені здається, тому що ми повинні реагувати на ці події, які відбуваються в суспільстві, змінювати цю практику, і ця практика десь повинна мати такі дискреційні повноваження, коли в кожній індивідуальній справі потрібно оцінювати, а як це впливає на визнання і виконання, хто буде фінально отримувачем коштів, чи суперечить це публічному порядку чи ні, як трактувати ситуацію, якщо фізична особа бенефіціар стягувача в санкційному списку, а сама компанія не в санкційному списку. Тому, як на мене, тут є велике поле для роздумів, для аргументації і саме розвитку цієї практики. І на цьому я саме передаю слово Ірині Миколаївні Фаловській, судді касаційного цивільного суду у складі Верховного суду. Ірина Миколаївна, дуже вам дякуємо за те, що ви долучились до нашого заходу. Я насправді хочу поділитись своїм враженням останнім від роботи Верховного суду і тих справ, які у нас були стосовно надання дозвілу на визнання і виконання, де всі заяви задоволені. І навіть в таких кардинальних справах, де, наприклад, контракт і арбітражне застереження укладались в електронній переписці, тобто немає підписаного контракту, у нас немає документу, який фіксує підписів сторін, але тим не менше це не зупиняє наш суд давати дозвіл на визнання і виконання. І я думаю, що це відповідає фактично загальним принципам розвитку комерційних відносин, де контракти вже укладаються в електронних форматах. І ми бачимо, що судді Верховного суду це розуміють, відступають від цих принципів формалізму, де потрібно дивитись на печатки і підписи, і дійсно розуміють, що тенденція комерційних відносин рухається більше до електронного обміну і до документообміну. І це надзвичайно тішить, і це дає можливість фактично підтримувати розвиток арбітражної практики в Україні. І я буду дуже рада почути ваші думки, рекомендації, настанови, поради, тому що ми, як юристи, дуже спраглі до того, ми хочемо удосконалитись, хочемо зрозуміти, що для вас, наприклад, важливо. Тому всі ваші думки дуже для нас цінні. Будь ласка. Дуже дякую. Дякую за запрошення. Ну, по-перше, мені було дуже цікаво слухати прекрасні виступи. Вони такі, знаєте, ґрунтовні, і здається, що люди варяться в цьому кожного і кожного дня. Суддя Верховного суду, у нас немає спеціалізації, тому ми розглядаємо будь-які справи. Кожного дня ми можемо по 10 різних видів законів вивчати. І у нас не такий значний відсоток
справ, які надходять щодо надання дозволу, виконання рішення міжнародного арбітражу, третейських судів, заяви про скасування рішень цих судів. І ще менше вже зараз справ про скасування визнання недійсним арбітражних застережень і так далі. Чому це все відбувається? Чому їх стає все менше і менше? Не тому, що Україна не розвивається, а навпаки, тому що Україна розвивається. Ми з вами йдемо до відносин, які давним-давно існують у європейських країнах, де альтернативний спосіб розгляду спорів є, ну, можна так сказати, частиною законодавства і частиною судової системи, просто частиною вирішення спорів. І зважаючи на те, що остання реформа 2017 року саме якраз і запровадила посилення ролі арбітражних, зокрема міжнародних арбітражів, як ключовий саме момент реформи 2017 року. І розвиток альтернативного врегулювання спорів, це є зараз, якби, ну, він існує, він продовжується, і дуже-дуже це позитивний момент розвитку демократичного суспільства, верховенства права. І я як суддя господарського суду, я 9 років там пропрацювала і вважаю себе в душі господарником. Вважаю, що це найкращий спосіб урегулювання міжнародних торгових правовідносин. І тому це, ну, надто важливо саме в цьому ключі розвиватися і правильно розвиватися. Юристи, ви молоді і дуже завзяті, тому ви знаєте англійську мову, перехоплюєте дуже багато всього, що міжнародна спільнота запровадила. А ми, якби, вчимося в вас. Чому зараз у нас так мало рішень Верховного суду і апеляційних судів, які задовольняють заяви про скасування рішень, про відсутність надання дозволу на виконання? Тому що ми більше стали довіряти альтернативному способу розгляду таких справ. Це, зокрема, якщо для мене взяти, дуже важливими є щорічні арбітражні читання імені академіка Побірченка, які я відвідую. І я вважаю, що там піднімаються дуже важливі питання, які стоять саме на захисті арбітражів, на захисті самих арбітрів, їхньої компетенції, їхньої довіри. От коли я останній раз, на жаль, була в 2021 році на таких слуханнях, то спілкувалася із багатьма арбітрами, і вони докоряли нам трохи, Верховному суду, про те, що ми якби з формалізмом відносилися до розгляду, якби, цих справ, тому що суд наділений контролем за діяльністю, якби, за рішеннями, які виносить МКАС. І тому, можливо, дійсно не було ще цієї довіри такої важливої, але вона почала розвиватися. Коли я послухала всі аргументи, і як суддя господарського суду, я зрозуміла, що вони надто сильні, надто важливі, і ми їх беремо до уваги, і от вам результат. Це відсутність практично скасованих рішень. Я їх шукала. І сьогодні не можу сказати, що так дуже добре підготувалась, тому що я не розуміла формату, що потрібно, а бачила тільки питання там визнання недійсності арбітражної угоди, реальність чи міф. Я над цим теж задумалась, тому я шукала деяку практику, яку ви вже і ви, і просто трошки ще зупинюся на цьому.
Я думаю, ви зрозуміли, да, що Верховний суд іде в ногу фактично з суспільством, з юристами, з адвокатами. І ще така одна особливість, коли ми розглядаємо усі інші спори, крім цього розділу кодексу, у нас є можливість передавати справи на Велику палату, на Об'єднану палату, коли ми розглядаємо спори, які пов'язані із третейськими арбітражними, міжнародними комерційними арбітражами. У нас такої можливості немає. Ми в 10 раз детальніше вивчаємо, думаємо над кожною своєю думкою, над кожною правовою позицією, щоб, тому що ми вважаємо себе абсолютно такими ж самими однаковими юристами, як і ви всі, хто приймає участь у справі. Ну, енергоатом – це просто чудо. Я одну справу принесла, але вона вже, ну, взяла для критики трохи, якби, енергоатому, але тут зрозуміло, що чому це все відбувається. Все ж таки, я теж була адвокатом багато років, тому я це все розумію. Давайте більш конкретніше. Я вибачаюсь, можливо, я недостатньо висвітлю все те, що ви хотіли почути, тому що дуже мало часу було підготуватись. Я підняла величезну, сама вишукувала все, що є, і мельком дивилася на ці рішення. Що стосується, я хочу сказати щось про те, про що не говорили ви, те, що побачила я особисто. Ну, наприклад, визнання недійсної арбітражної угоди. Так? Це міф чи реальність? От це питання таке дуже риторичне. Раніше це було реальністю, але я думаю, що ми йдемо до того, що це буде скоро міфом. Тому що ми з вами розуміємо, що кожна компанія, да, яка укладає договір на міжнародному рівні або на рівні будь-якої держави між собою, вони це не фізичні особи, які є там інвалідами чи з іншими вадами, чи просто звичайний спостерігач, який не розуміє суті, вони розуміють, що вони хочуть бачити в цьому контракті, так? І розуміють прекрасно, які будуть умови і хто буде у них арбітром, який суд вони вибирають. Тобто арбітражне застереження, яке міститься в договорі або яке є окремо від договору, воно в більшості чітке, зрозуміле і доступне. Отже, фактично, як для мене, то виключні обставини можуть бути, які би давали підстави визнати це арбітражне застереження недійсним. І тепер питання, коли можна визнавати це арбітражне застереження недійсним? До куди, в який суд подавати таку заяву? От саме це питання, яке мене зацікавило, на сьогоднішній момент, можливо, вам дивно, але воно не вирішено. Тому що зараз господарський суд – це як суд, який розглядає спори між юридичними особами, де найбільше вони вирішують ці питання про визнання недійсними цих арбітражних оговорок чи застережень. Об'єднана палата розглядала це питання. Це була постанова 17 грудня 2021 року корифеї Верховного суду, які розглядали це питання, прийшли до висновку, що будь-яка сторона має право звернутися до суду просто з позовом про визнання арбітражної оговорки недійсною, і все. І це є предметом спору. Як на мене, це не дуже зрозуміло, але ж все ж таки є постанова іменем України 17 грудня 2021 року, де наведено мотивоване обґрунтування, чому саме
вони вважали так, посилались на статтю 124 Конституції, що суд розглядає будь-які спори. Вони посилались на інші норми і закони, які дають підстави розглядати такий спір. І це рішення набрало законної сили. Однак 7 червня 2023 року господарський суд виносить ухвалу про направлення на об'єднану палату справи для відступу від цієї позиції. І вони детально тут аргументують. Це було ще 7 червня 2023 року. На жаль, ця справа до сьогоднішнього часу не розглянута, безліч раз була відкладена. Це про що говорить? Про те, що існують різні думки. Так? Тому ми не можемо говорити, та постанова ще є чинною, а ця ухвала і справа знаходиться на розгляді. Однак аргументи направлення справи на об'єднану палату були такі, що не можна окремо від розгляду справи по суті визнати недійсною арбітражне застереження. Ну, я думаю, можливо, тут є логіка якась у цьому твердженні, тому що всі ми прекрасно розуміємо, що наявність самої арбітражної оговорки, яка існує, вона не порушує будь-яких прав чи інтересів сторони до того моменту, поки не виникло спору щодо виконання будь-якої угоди чи контракту. Я думаю, що ви з цим погодитесь. Отже, чи треба розвивати нам далі це питання, якщо воно не вирішене саме господарським судом? Однак думки, які, наприклад, покладені в основу ухвали, вони заслуговують на увагу. Ну, перш за все, чому? Тому що вони приходять до висновку, що можна, дійсно, право на доступ не є обмеженим, і можна визнати таку арбітражне застереження недійсним, але лише при таких підставах. І коли? Під час звернення до цивільного суду або до господарського суду про стягнення боргу, так, за контрактом або виконання умов контракту. Коли можна сказати про те і звернути увагу на цю арбітражну оговорку. Також під час надання звернення з заявою про надання дозволу на виконання рішення арбітражного суду або з заявою про скасування рішення арбітражного суду. Все тільки в цих випадках. Також під час розгляду МКАСом, наприклад, питання, де ставиться під сумнів юрисдикція цього суду і підвідомчість її саме МКАС. Якщо такі, і от в одній справі, які в цих двох постановах, якщо вам буде цікаво, я можу вам сказати, що це ухвала від 7 червня 2023 року. Я думаю, що ви її, ну, номер не знаю, чи будете записувати. Тут касаційна скарга фермерського господарства Стоянова І.С. Якщо ви відкриєте, ви далі по цепочці дійдете і до попередньої постанови Верховного суду, і до попередньої, ще попередньої. Була в одній із справ тут, від якої хочуть відступити, де суди погодились про те, що можна звертатися просто про скасування рішення, про визнання недійсної оговорки. Була окрема думка судді, де він написав, що вже міжнародним комерційним арбітражем справа була розглянута, і питання щодо юрисдикції, компетенції цього суду вже було вирішено. Тому він не вбачав ніяких підстав, які можуть бути підставою для визнання оговорки недійсною. Отже, поки що ця практика така не зовсім стала, і питання вирішується. Що стосується саме розгляду цього питання, визнання
недійсним арбітражного застереження. Під час розгляду справи уже у апеляційному суді чи касаційному суді, коли надається дозвіл на виконання або подається заява про скасування рішення арбітражного суду. Є одна справа, я знайшла її від 16 вересня, правда, 21-го року, де ставилося питання, що оговорка є недійсною, оскільки вона підписана директором товариства Ковальовим, який не мав права на підписання цієї угоди. І задовольнила позов перша інстанція апеляційний суд, а Верховний суд змінив мотиви. І зверніть увагу, він зазначив таке, значить, предметом, що було про визнання та надання дозволу на виконання рішення міжнародного комерційного арбітражу, створеного для розгляду конкретного спору від 21 квітня 2020 року, Сполучене Королівство Великої Британії та Ірландії по справі за позовом товариства з обмеженою відповідальністю до якогось партнерства торгівельно-комерційного товариства про стягнення заборгованості та зустрічним позовом торгівельного товариства до товариства іншого про визнання недійсним договору оренди приміщення. Тобто це були орендні правовідносини, місце оренди було місто Київ, і тому Верховний суд, змінивши мотиви, відмовив наданні дозволу, зазначив про те, що оренда приміщення знаходиться на території України, поширюються правила виключної підсудності судам України, передбачені статтею 30 ГПК. І тому Верховний суд погодився з висновком про відмову в задоволенні заяви, змінивши мотиви, оскільки Київський апеляційний суд не врахував доводів про виключну підсудність спору про стягнення заборгованості за договором оренди та неможливість передання такого спору на вирішення міжнародного комерційного арбітражу. Ось це такий момент, коли було прийнято таке рішення. Ще ви вже приводили цей приклад про енергоатом, де вони сказали, що арбітражне застереження є недійсним, тому що закінчився строк дії договору. Отже, арбітражний суд не вправі розглядати ці спори. Ну, ви детально роз'яснили позицію Верховного суду, який прийшов до висновку, що закінчення строку дії контракту не впливає на дійсність та чинність та виконуваність. І тому арбітражне застереження є чинним, дійсним виконуванням. Це те, що стосується дуже коротко оцього першого моменту, що стосується визнання недійсним арбітражних застережень. Я пам'ятаю просто випадки, коли у нас третейські суди розглядали справи, а до нас зверталися з позовами сторони між собою, це були цивільні спори, де у них були також в договорі зазначено про те, що вони цей спір може бути розглянутий третейським судом. І, звичайно ж, якщо сторона, обидві сторони не заперечували, ми продовжували розглядати такі спори в цивільному суді, якщо хоч одна сторона заперечувала, вона подавала заяву про те, що існує таке арбітражне застереження, ми його перевіряли і приходили до висновку, там чи залишали без розгляду позов, чи продовжували розглядати. Ну, якби, я думаю, що ви знаєте ці моменти. Що стосується
особливостей визнання та виконання рішень іноземних судів із підсанкційним елементом, то ви звернули на це увагу, розповіли про це, і я просто хотіла звернути вашу увагу, що одним із нових підстав, да, які можуть свідчити про порушення публічного порядку, із таких нових аспектів, самого, як ви сказали, найпоширенішої підстави звернення про скасування рішення арбітражу, це є порушення публічного порядку в зв'язку з санкційним регулюванням. Ну, воно з'явилося після прийняття закону про санкції внаслідок збройної агресії Російської Федерації. І ми розуміємо, що гарантування конституційних прав і свобод людини і громадянина, захист суверенітету, цілісності, недоторканності. Тобто це і є якби основним моментом, на що ми з вами повинні звертати увагу, а суди захищають права та інтереси всіх суб'єктів. Навели приклад рішення, це було рішення, доповідач була Алла Сергіївна Олійник, яка в 2022 році ухвалила в складі колегії таке рішення, дійшовши до висновку, що ми не можемо надати дозвіл на виконання цього рішення. Детально ви нам про це розповіли. І з 31 січня, зверніть увагу, я думаю, ви теж це все знаєте, розпочав роботу Державний реєстр санкцій. І це інформаційна система, яка забезпечує безкоштовний і публічний доступ до актуальної інформації про суб'єкти, щодо яких застосовані обмеження. Тому Верховний суд також звертає на це особливу увагу і перевіряє всіх цих суб'єктів, коли приходить заява. Звичайно, що є цікаві моменти. Наприклад, я би звернула увагу на постанову свіжу від 14 березня 2024 року. Я була суддею доповідачем, і який був предмет заяви, це визнання виконавчого документу таким, що не підлягає виконанню. Підстава була та ж сама. Справа тут, в цій справі можна говорити і про повідомлення, про те, що ви от зачіпали ці питання, як повідомити, тому що звернувся арбітражний керуючий корпорації «Індустріальна спілка Донбас», 4 юридичних особи надали дозвіл на виконання, величезні суми коштів. І компанією, яка була стягувачем, є компанія «Індумен», якась СА, про визнання надання дозволу на виконання рішення Лондонського міжнародного арбітражного суду від 25 березня 2019 року про стягнення, зокрема, із корпорації «Індустріальна спілка Донбасу» як солідарного боржника на користь цієї компанії «Індумен» заборгованості за кредитною угодою. І вони зазначали, що виконання цього рішення суперечитиме публічному порядку. Було надано дозвіл на виконання, було відмовлено в задоволенні заяви про скасування цього рішення, відкрито виконавче провадження, але всі 4 солідарних боржники знаходяться в банкрутстві. І, звичайно ж, державний виконавець і не міг виконувати це рішення, але ж ми з вами знаємо, що пункт 10-2 розділу 13 закону про виконавче провадження,
який передбачає зупинення або відмову відкритті виконавчого провадження у разі оцих всіх моментів, які ви розповідали нам детально, передбачає зупинення провадження або відмову у відкритті. Але норми ЦПК, які передбачають визнання виконавчого листа таким, що не підлягають виконанню, навіть за умови, що серед, що наш стягувач має якесь відношення або до підсанкційного списку, або у нього якийсь кінцевий бенефіціарій є власником чи є громадянином Російської Федерації, це все на стадії визнання виконавчого листа таким, що не підлягає виконанню, не має ніякого значення. Тому в задоволенні цієї заяви було відмовлено. Однак цей арбітражний керуючий Гливаський, він активну участь дуже приймав у розгляді справи, і він сказав, що у справі про банкрутство було у справі про банкрутство було надано запит. Зараз я вам зачитаю ухвалу. Це так, я сумбурно трохи говорю, бо дуже багато часу, щоб не займати вашого. 21 листопада 23-го року була прийнята ухвала Східного апеляційного господарського суду про звернення із судовим дорученням до компетентного органу іноземної держави та зупинення апеляційного провадження у справі про банкрутство такого змісту. Вони ухвалили заяву звернутися до Міністерства юстиції через Східне міжрегіональне управління Міністерства юстиції, а також до Міністерства юстиції Великого Герцогства Люксембург, Державного прокурора, Судової міської палати Люксембургу про надання доказів, а саме інформації у формі витягу чи іншого офіційного документу з реєстру бенефіціарних власників щодо компанії «Індумент» про всіх кінцевих бенефіціарних власників компанії з 30.03.2021 року до теперішнього часу, прізвище, ім'я, по батькові кожного кінцевого бенефіціара, громадянство, національність і так далі, вказати необхідні для встановлення обставин, наявні або відсутні зв'язки ініціюючого кредитора компанії «Індумент» з резидентами Російської Федерації, оскільки вони надали докази про те, і нам справу теж надавали, що кінцевим бенефіціарієм і є саме росіянин у компанії, яка є кредитором, яка є стягувачем. Ну, оскільки ми розглянули все це дуже детально, ми переглянули всю справу про банкрутство, витягнули звідти всі документи, долучили їх до матеріалів справи. Але якби, можливо, була відповідь, і була якась вона позитивною, то, враховуючи принципи верховенства права і клопотання арбітражного керуючого, і юриста, і так далі, цієї компанії, можливо, і були би підстави для визнання виконавчого листа таким, що не підлягає виконанню, враховуючи саме принцип верховенства права і агресії, і все таке. Однак, оскільки такі докази не підтвердилися, то ми погодилися з рішенням апеляційного суду про те, що і так буде забезпечено у разі підтвердження цих обставин зупинення виконання на стадії виконання судового рішення. Тому немає підстав для визнання виконавчого документу таким, що не підлягає виконанню. Не знаю, як ви оціните таке рішення, але воно є. І що ще можна сказати? Це стосується, можливо, не цієї категорії справ, але в нас була ще справа, де
Ви знаєте, що зараз створено такий банк Сенс, який є правонаступником Привату, і дуже багато справ, де ми розглядаємо уже зараз заяви про заміну правонаступника. У нас Сенс банк у цих справах. І у нас була така категорія справ, їх було 5 чи 6, де суди, одна інстанція замінила Сенс на Сенс, друга інстанція відмовила в заміні. Верховний суд звернувся за запитом до науковців, щоб вони нам розтлумачили, як вони розуміють цей статтю цю 10.2 розділу 13 закону про виконавче провадження, чи розповсюджується це на цих кінцевих бенефіціарів Боголюбова і там інші особи, які не проживають на території України. Ну, наукові висновки, вони ж не можуть спростувати те, що написано в законі. В законі поки що так, що це не розповсюджується. Розповсюджується саме на осіб, які не проживають на законних підставах в Україні. Вони не проживають. Тому у нас однакова практика. Ми відмовили в заміні правонаступника в цій ситуації. Це не зовсім стосується цих обставин. Що стосується ще одного аспекту, який я, можливо, трохи встигла подивитися, це практика Верховного суду у справах щодо скасування рішень МКАС, саме з підстави порушення публічного порядку. Ви багато чому сказали з цього приводу. Як на мене, то дуже складно знайти підставу для скасування рішення саме в зв'язку з порушенням публічного порядку. Оце рішення, яке ви навели за 21 рік. Розумієте, чому? Я так сама вже не пам'ятаю його, це рішення. Однак я думаю, що все ж таки всі арбітражні альтернативні органи повинні теж керуватися тими самими принципами, якими керується і вся судова система. Це справедливість, розумність, рівність, добросовісність. І якщо дійсно були такі порушення щодо відсутності рівності, щодо неповідомлення про арбітражний розгляд, якщо це дійсно чітко вбачають. Ми ж розуміємо, що таке добросовісність. Да? Добра совість – це коли ти не обманеш. Коли ти якби реально хочеш просто створити ситуацію, то тоді виходить така ситуація, про яку ви запитали – параноя. Тому що кожний суддя відноситься до свого обов'язку забезпечення рівності прав сторін, дуже сумлінно і шукає будь-які способи, як знайти сторону, щоб її повідомити, щоб потім не сказали, що суд діяв упереджено щодо однієї сторони. Бо суддя МКАС не приходить на засідання апеляційного суду і Верховного суду і не розказує нюанси цієї справи, що там відбувається і чому він прийняв таке рішення. Був приклад рішення свіжого за лютий 24-го року, ви про нього сказали, де апеляційний суд задовольнив заяву і скасував в зв'язку з тим, що особа, це Словацька Республіка, вона прийшла на засідання в режимі відеоконференції, і потім була повітряна тривога. Ви сказали, що він більше не прийшов. Саме головне, що він не виходив на зв'язок.
Тобто з ним зв'язатися не можна було ніяким способом, ні телефоном, ні я, але він подав дійсно відзив. І фактично це говорить про те, що принцип рівності і повідомлення його було дотримано, не було порушено. Я вважаю абсолютно справедливим рішенням КАСА в цій ситуації, і Верховний суд відзначив такий елемент. Він сказав, що не може бути надмірного формалізму, коли ми розглядаємо справи про перегляд рішень арбітражних судів, тому що сама суть арбітражного розгляду, вона не допускає ніякого формалізму. Бо це, можливо, не можна так сказати, спрощений порядок, але все рівно це такий порядок, де існує відповідальність кожної сторони, бо це юридичні особи. Знову наголошую, що це не люди, там, інваліди і так далі. Вони все розуміють, і вони якби свідомо уникають з метою затягування розгляду справи ось таким способом, якби, ну, можливо, це нормально. Але суд повинен бути на чеку в такій ситуації. І от Верховний суд спрацював, я думаю, тут правильно. Можливо, звернути увагу на ще одне рішення. Що стосується, я хотіла про нього сказати, це коли несанкційний момент, а коли сторона оскаржила дії державного виконавця стосовно відкриття виконавчого провадження по цим перехідним положенням, де зазначено, що, як там воно правильно звучить? Це якщо компанія-боржник знаходиться в зоні активних бойових дій. Активних бойових дій. І от тут теж Верховний суд, мені здається, дуже правильно підмітив, що там не розповсюджується ця частина на схожу ситуацію. Тобто ми не можемо самі приєднувати одне до одного і думати, що це так теж, оскільки чітко зазначено тільки ті населені пункти, де ведуться бойові дії. Тому визнав, що державний виконавець діяв правильно в цій ситуації. Ну, я не знаю, що ще сказати про постанову. У нас в компанії, можливо, ви поговорите про цю справу. Ми саме супроводжували таку справу, де виникло питання. Фактично, більші проблеми у нас зараз виникають, і це що ми бачимо, це дійсно з виконанням. Тобто ми проходимо успішно визнання в українських судах, а от на виконанні у нас починаються величезні проблеми. І от це саме справа, де ми проводили, пройшли через визнання і виконання дві інстанції, відкрили виконавче провадження, і боржник починає оскаржувати по всіх можливих аспектах. Тобто перше, що вони оскаржили, що начебто от їхня компанія знаходиться в зоні активних бойових дій, причому вони три рази перереєстровували компанію. Тобто перший раз вони перереєстрували, винесена вже була постанова Верховного суду про надання дозволу на визнання і виконання, і через тиждень вони перереєстрували компанію в іншу територію, але, очевидно, недобре проаналізували, що таке зона активних бойових дій. І ми відкрили виконавче провадження, тому що виявилося, що ця територія, куди вони себе перереєстрували, не підпадає в список, є постанова Мінінтеграції, де фактично є зазначено конкретно території, де визначена ця зона активних бойових дій або зона можливих бойових дій. От зона можливих бойових дій не підпадає під заборону відкриття виконавчого провадження. Під заборону підпадає лише активні бойові дії. І три дні після відкриття виконавчого провадження вони себе знову перереєстрували в зону
стосовно активних уже дійсно потрапили. Із можливих бойових. Так. Із можливих в активних бойових дій і зайшли з аргументом, що ми вже в зоні активних бойових дій, незаконно відкрите виконавче провадження, потрібно скасувати відкрите виконавче провадження і закрити його. І ми от фактично пройшли через всі інстанції, Київський апеляційний суд, Верховний суд. Це все значно затягує процес виконання, але все-таки і Київський апеляційний, і Верховний підтримали позицію про те, що є постанова Мінінтеграції, і ми повинні чітко регулювати з цими територіями, які підпадають в зону активних. Перерівнювання неможливе. Неможливе. Абсолютно. Категорично. І ми повинні дивитися саме на ті закони, які діяли в момент відкриття виконавчого провадження. Тому що це законодавство змінювалось інтенсивно, і в один період ця територія могла бути в зоні активних бойових дій, а на момент відкриття виконавчого провадження не була в зоні активних бойових дій. Ну і в цій же справі наш боржник також підняв аргумент, знову, який хоча б здавалося вже банальний, але того, як звучить резолютивна частина рішення про стягнення боргу, оскільки у нашій справі вона звучала як боржник повинен негайно виплатити суму таку-то іншій компанії. І фактично боржник підняв питання, що це рішення не майнового характеру, і його не можна виконувати в примусовому порядку. Приватний виконавець незаконно арештував їхні рахунки, і вони вели до цього, що це рішення могло виконуватися тільки як рішення зобов'язального характеру. Ну, як би воно не звучало, але все одно це аргумент, який потрібно опанувати. Тут, зрозуміло, нам прийшов на допомогу і Amicus Curiae Brief, який готувала Українська арбітражна асоціація, і уже вирішення цього питання попередньо, але все одно це змушує додатково перестраховуватись. І ми, наприклад, у цій справі робили окремо звернення до Верховного суду надати роз'яснення стосовно порядку виконання цього рішення. І ми отримали роз'яснення, що навіть якщо рішення, от у нашій справі воно звучало стягнути, вибачаюсь, боржник повинен негайно виплатити таку-то суму стягувачу. І нами було отримано роз'яснення, що це рішення за своєю природою є рішення майнового характеру. Тому що ми все-таки дивимось... Теж я була в складі. Так. Це дуже... Довго думав. Але прийшли це насправді і те. Оце дуже-дуже важливо, тому що арбітри можуть по-різному формулювати свої арбітражні рішення. Я скажу чесно, вони навіть не задумуються. І переклад, і от саме з перекладом, тут якби перекладач може по-різному перекласти, але плюс-мінус є воно може звучати або стягнути, або виплатити. Якщо от це залежить і від перекладу, від того, як сформульоване саме рішення. І дуже часто арбітри формулюють, як негайно виплатити. Так. Тому що вони не передбачають, що це може мати трактуванням як зобов'язальний характер. Для них все одно це борг, який має майновий характер. І дуже-дуже важливо, що все-таки от ви зрозуміли це і насправді отримали роз'яснення, яке підтверджує, що рішення, навіть якщо воно звучить як рішення негайно виплатити, це є рішення майнового характеру, яке повинно виконуватися відповідно до закону України про виконавче провадження. Я пам'ятаю, що ми 10 рішень лондонського арбітражу подивилися, і ми прийшли до висновку, що в кожному рішенні переклад цього рішення був різний стосовно мети виконання. Ну, що саме малося на увазі? Резолютивна частина. Але мета була одна – стягнути ці гроші. І тому це дійсно так. Я хотіла ще одне свіже рішення. Ви, здається, про нього сьогодні ми теж говорили. Це постанова Верховного суду від 27 червня 2024 року, де дійсно у нас якби позивачем був Новокраматорський машинобудівний завод, а відповідачем і стягнення було з компанії Німецької Федеративної Республіки, де вони хотіли також визнати, скасувати рішення. Це ви про нього розказуєте, так? По скасування рішення. В зв'язку з тим, що було порушено публічний порядок, причому звернулася, ну, звичайно ж, це німецька компанія, і вона казала, що нас, Новокраматорський завод,
використав. Це було і в засіданні, і так далі. Він використав яким чином? Що він десь там якісь мав зв'язки із компаніями Росії, а ми були якимсь посередником. Ну, це було так складно зрозуміти, що вони мали на увазі. Можливо, дійсно і переклад, і все таке. Однак ми ж всі розуміємо, що які є чинники, які порушують якби державні фундаментальні принципи справедливості, то звичайно, що це були в цій справі не вони. Тому в задоволенні було відмовлено заяви. І я думаю, що, мабуть, у мене все стосовно. Ірина Миколаївна, дуже дякуємо за такий огляд практики. Насправді дуже цікаві рішення. Ми навіть занотували для себе і підемо після засідання, чи коли стикнемось, будемо піднімати цю судову практику, бо от такі важливі справи дійсно потрібно тримати в голові. У нас є питання, Ольга. Я не можу не скористатися, тому що ви почали говорити про арбітражні застереження і сказали, що у вас є якраз великий досвід практики як судді господарського суду, тому що до реформи 2017 року, ви знаєте, як не всі, але переважна більшість суддів господарської юрисдикції ставилися до арбітражу чомусь там, іноді відчуваючи якусь певну конкуренцію. І якщо ми зараз не говоримо, тому що, по-перше, дуже довго можна дискутувати навіть на етапі визнання і приведення до виконання, які межі перегляду державним судом оцеї дійсності, чинності, виконуваності арбітражної угоди, да, чи це прима фасія, чи це повний якийсь перегляд, і він має занурюватися в ці всі обставини. До речі, зараз, я так розумію, Асоціація правників України обговорює якраз законопроект, де практики пропонують взагалі прописати, що це тільки пряма фасія, на перший погляд, обмежений перегляд. А мені от цікаво інше питання, бо це так само є в цьому законопроєкті. Ось оці колись, я дуже рада, що ця практика йде на спад, оці колись звернення з окремими позовами до господарських судів про визнання арбітражних застережень недійсними, там нечинними чи невиконуваними, як окремий позов. От завжди і дуже часто чомусь господарські суди приймали до свого розгляду ці справи, і у мене завжди виникало питання. Якщо ми беремо таку логіку, якою керуються державні суди, яке порушене право в такому випадку захищається? От ми тут не говоримо навіть про доступ до правосуддя. Тобто, коли юридична особа іде з окремим позовом про скасування конкретного арбітражного застереження, припустимо, нема спору. Або навпаки, коли є вже рішення, і коли вже навіть той самий МКС сказав про свою компетенцію, і господарський суд приймає цей позов до провадження, він же ж має аналізувати, чи це якби ефективний спосіб захисту порушеного права, і що в такому випадку порушується. От дуже цікаво ваші міркування. Ну, якби це дуже так, знаєте, цікаво почути, як від представника господарської юрисдикції. Хочу розуміти, що працювала в суді першої інстанції в апеляційній суді, ми 100% розглядали ці справи. Це було багато років назад, це був 2002 рік. Ми розглядали арбітражні застереження лише в контексті вирішення спору по суті. Якщо ми до нас поступав позов щодо виконання договору, ми тоді вирішували, чи ми залишаємо без розгляду. Але я хочу сказати, що тоді дуже багато було таких задоволених заяв про скасування
арбітражної саме оговорки, тому що, можливо, це був 2002 рік, я не знаю, які це були нечіткі назви суду, адреси, складу арбітрів, все реально не можна було зрозуміти, в якому суді це можна розглядати. Але все це вирішувалося під час вирішення спору по суті. Я вважаю, що до виникнення правовідносин сторін щодо виконання договору, право жодної з них, права, не порушується арбітражним застереженням. І, ну, я не бачу якихось аргументів, які би давали підстави оцінювати арбітражне застереження, коли ти не знаєш суті предмету, нічого іншого. Можливо, тільки альтернативна якась там, от явно, да? Альтернативна юрисдикція, підсудність, як тут от в цій справі, що це оренда. І то, поки ніхто не звернувся, право не порушено. Ну, але ж ми будемо чекати висновок господарської об'єднаної палати Верховного суду. Так, будь ласка, питання у нас з аудиторії. Наконечний Володимир, компанія Арцінгер. Дійсно, от питання, яке задала пані Ольга, воно, мені здається, частково, от, власне, та аргументація, яку згадала пані Ольга, частково згадана у якраз окремій думці до судового рішення від грудня 2021 року, і це був один із мотивів, чому, власне, деякі судді не погодилися, і дійсно приємно бачити станом на сьогодні, ну, мене не питання, в мене більше рефлексія така на почути, дійсно приємно бачити, що і арбітраж спільнота і Верховний суд рухаються в одному напрямку, тобто ми бачимо з одної сторони дійсно передане це рішення на об'єднану палату, з іншої сторони ініціатива Української арбітражної асоціації і от власне ось це обговорення, яке недавно мало місце в Мін'юсті з приводу того, що не можна допускати власне позови про визнання недійсним арбітражного застереження самостійно без майнової вимоги по суті. І оскільки, ну, і оце мене, ось, власне, ця справа, її обговорення сьогодні, воно мене наштовхнуло на певну рефлексію з приводу інших практичних питань, які на сьогодні, напевно, від арбітражної спільноти потребують певного трошки більшого лобізму, ніж який є станом на сьогодні. От певні практичні труднощі, з якими стикаються, зокрема, іноземні компанії при виконанні арбітражних рішень тут в Україні, українські компанії при зверненні до іноземних арбітражів у зв'язку з тим, які валютні обмеження на сьогодні запроваджені через війну. Тобто я бачу певну низку проблем. Це для українських компаній недержавного сектору звернутися до міжнародного комерційного арбітражу, деколи дійсно стає проблемою, тому що потрібно заплатити арбітражний збір. І це відбувається якимись незрозумілими шляхами. Інша проблема для іноземних компаній, які, наприклад, уже отримали рішення, відкрили виконавче провадження, навіть стягнули уже гроші на рахунки виконавця, отримати ці гроші за кордон. І ще одна проблема, наприклад, знову ж таки, для іноземних компаній, які не представлені тут в Україні своїми якимись subsidiaries, отримати, наприклад, забезпечення позову, підтримку арбітражу або забезпечення, власне, у процесі визнання виконання арбітражного рішення. Тому що має бути ось це зустрічне забезпечення, оскільки звертається не резидент. Заплатити гроші сюди, це на сьогодні означає, що гроші зайшли і вони вже не вийдуть з України. Я розумію, що є практика там, наприклад, укладати договори поруки, якщо є український субсидіарі, але якщо його немає, кого шукати і з ким укладати ці договори поруки? І мені здається, що ось, наприклад, ці три проблеми – це те, що, напевно, варто би було лобіювати якимось чином нашим арбітражним асоціаціям і асоціаціям правників
лобіювати в переговорах з державними органами, щоб це питання вирішувати, тому що війна триває, і ну явно це нам не додає балів як про арбітражної юрисдикції, те, що дійсно не можна практично виконати арбітражне рішення на користь нерезидента, чи що українська компанія приватного права не може звернутися нормальним чином до арбітражу, нормальним чином заплатити арбітражний збір. Тобто тут таке є поле для нашої спільної роботи, як арбітражної спільноти і лобіювання вирішення певних цих питань, які якраз стосуються визнання і виконання арбітражних рішень. Дякую. Дуже аргументовано. Так, так. Я якщо коротко, насправді, от ви зачіпнули ці проблеми, які ми також щодня бачимо. Тобто є якісь механізми, як ми це вже вирішуємо, обходимо. Зрозуміло, якщо заплатити, то вступає агент, який платить від імені української компанії на резидента. По виконанню аналогічна проблема. Єдиний варіант зараз отримати рішення іноземної компанії – це відкрити рахунок в Україні. Іншого варіанту немає, тому що по дорученню це не зовсім працює. І третє питання – зустрічне забезпечення. Як ви правильно сказали, воно вирішується порукою. От навіть у нас нещодавно ми отримали рішення про забезпечення позову на підтримку арбітражу. Ми арештували акції іноземної компанії в Україні. І ми не вносили зустрічне забезпечення за рахунок того, що надали одразу заявою про забезпечення договір поруки, який спрацював і був прийнятий судом. Тому якби практично ці питання десь уже вирішуються, і ми з вами завжди креативно підходимо і думаємо, як це вирішити. Я абсолютно погоджуюсь, що потрібно лобіювати. І я думаю, у нас є для це велика підтримка бізнесу, які постійно стикаються з цими проблемами. І я думаю, що ми можемо навіть за результатами нашого засідання ініціювати, допустимо, це питання шляхом направлення певних звернень і листів, в тому числі до Національного банку України, до наших регуляторних органів, які повинні це розглянути і принаймні дозволити, бо це повинно бути у списку виключень, якого зараз немає. Індивідуальну ліцензію НБУ не зрозуміло, як отримати, і навіть немає порядку, який регулює порядок отримання цієї індивідуальної ліцензії для оплати арбітражного збору. Тому я пропоную, щоб ми об'єднались і підготували таке звернення. Можливо, це буде мати певний результат. Можна я просто прокоментую, тому що НБУ насправді чує, коли свого часу у МКАСу виникали проблеми з виплатою гонорарів іноземним арбітрам і всього іншого. Ми якраз говорили з НБУ, писали їм листи, але там ще треба було формально отримати погодження Міністерства юстиції. І, як ви знаєте, виняток в 18-ту постанову було внесено. І, до речі, воно, якщо там по зверненню до МКАСу, воно внесено і максимально широко, і все залежить у юриста мистецтво тлумачення, тому що таке якби справи по якби розгляд яких пов'язаний, тут можна і набагато ширше тлумачити, але принаймні от оцю таке невеличке віконце, воно було відкрите, і НБУ попередньо ознайомилося, що є арбітраж, що там виявляються є якісь валютні платежі, і дійсно я дуже підтримую цю ініціативу, треба продовжувати діалог, і можливо навіть шляхом переформулювання і розширення саме навіть цього виключення намагатися взагалі його зробити не на МКАС і МАК, а як на міжнародний комерційний арбітраж загалом. Дякую. Самюель Джонсон, англійський політик 18 століття, якось сказав, дуже відома цитата, правда, її чомусь часто приписують Оскару Вальду, що патріотизм – це останній прихисток негідників. От, і коли пані Ірина говорила про історію з Індомет і індустріальним союзом Донбасу, я якраз згадав, подумав, що банкрутство в нашій країні – це теж останній прихисток негідників, що я був у цій справі, ну я в справі про банкрутство індустріального союзу Донбасу був задіяний не зі сторони Індомету, а зі сторони іншого кредитора. Нам вдалося, до речі, в Верховному суді тоді так цікаве рішення отримати стосовно застосування іноземного права. От. Але я дуже радий, що у цих шахраїв з Індустріального союзу Донбасу нічого не вийшло в цьому випадку. Але питання таке, власне кажучи, як ви вважаєте,
чи було би корисним надати можливість касаційному цивільному суду передавати на розгляд Великої палати Верховного суду питання щодо от примусового визнання та виконання іноземних арбітражних рішень або скасування рішень міжнародного арбітражу, які винесені на територію України? Ну, що стосується тієї справи, там ще було таке цікаве питання. Цей арбітражний керуючий Гливакський, він ставив питання про визнання виконавчих листів такими, що не підлягає виконанню не тільки щодо своєї однієї компанії, а щодо всіх чотирьох боржників, які були солідарними. І всі, більшість боржників, за виключенням одного, заперечували його право взагалі на звернення з такою заявою, оскільки казали, що в нього немає повноважень виступати від імені інших боржників. Він аргументував саме подачу заяви в інтересах всіх тим, що індустріальний союз Донбасу об'єднує в собі, він є бенефіціаром, фактично 90 чимось відсотків він володів всіма акціями тих інших фактично банкрутів, яких нічого немає. Тому він казав, що ми маємо. Але ми знову ж таки зверталися до господарських судів у справі про банкрутство, де він і там звертався, і там також просив в інтересах одного виконувати певні дії щодо всіх тих так самих боржників. І господарський суд чітко давав йому відповідь, що арбітражний керуючий, які його повноваження, чим вони визначені, що написано в довіреності, що він все ж таки не має права звертатися в інтересах інших. От, але він чомусь ішов. Ну, це так. До речі, просто щоб знали на всяк випадок, якщо, можливо, раптом в когось попадеться ще така ситуація з ними, можливо, вони ж боржники скрізь. Що стосується вашого питання звернення, то, ну, знаєте, от не виникло в апеляційного суду такого питання, щоб вони звернулися там з якоюсь ініціативою до нас, можливо, щоб ми поставили перед законодавцем таке питання, внести, доповнити норму 403, в яких випадках ми маємо право звертатися. Але питання є дуже цікаві. Можливо, через господарський суд їх можна вирішувати, тому що в них більше можливостей розглядати спори між якимись, ну, між юридичними компаніями. Я вважаю, що не можна забороняти, було би таке право, тому що все це робиться на користь все ж таки захисту прав та інтересів і економічної безпеки нашої країни, і іміджу. Тому, якщо такі спірні питання, то вони би повинні були Великою палатою вирішуватись. Там все ж таки 21 особа, а не 3 особи, які розглядають в Верховному суді, навіть не 5. От, наприклад, таке цікаве питання, я не знаю, чи ви його, ну, чи вам воно цікаве, коли ми вирішували питання саме під час надання дозволу на виконання, де втрачені виконавчі листи. Не затронули чомусь цю тему, що в Верховному суді різна практика. Оце якраз те питання, яке б і могло поставити крапку, об'єднана палата могла поставити, або велика палата. Чи вважається втраченим виконавчий лист, якщо він знаходиться у стотомній справі у слідчу, десь у якихось матеріалах. І от дискусії в нас дуже різні. Особисто думка моєї колеги така, що ми повинні видавати цей виконавчий лист. Тому ми його і якби засилили це рішення. А інша колегія вважає, що ні. Ну, моя колегія
погодилась щодо видачі дублікат, інша колегія заперечувала, зазначаючи, що він втрачений. Якщо, наприклад, повернутися до тих, що вала в господарському суді, рішення дуже швидко приймалися, дуже швидко виконувалися, бо накладні є, довіреності є, рішення ти завтра отримав і все. Пеня інфляційні є. Який заслугував бізнес України, то втрата наказу чи виконавчого листа – це була якась виключна подія. Але що потрібно було тоді для того, щоб підтвердити це, головний бухгалтер повинен був надати довідку, що в нього немає цього виконавчого листа або наказу. Тобто ми довіряли, якщо не, в нього його нема, значить його нема. Я думаю, що насправді є якби об'єктивно дійсно такі виправдальні обставини, як ви навели приклад, коли виконавчі документи десь в стотомній справі і їх не зрозуміло, як відновити, то в принципі, на мою думку, це може бути поважною причиною їх відновлення. Тому що це на користь виконання рішення. Абсолютно. І це от принцип, який закладений в Європейській конвенції, да, і стаття 6, право на справедливість суд, починається з моменту відкриття провадження у справі, розгляд справи, да, строки, і закінчення – це виконання, проведеним належним чином. Тому, поки немає виконання, ми не можемо говорити, що справа розглянута. І який тоді сенс цьому всьому? Звичайно ж, бувають, ну, є суб'єкти, які не дають підстави, що і дослідження підлягає кожній конкретній справі. Нашу справу ми дослідили і встановили, що ми. Ну, насправді дуже добре, що є така практика, коли дійсно відходи від формалізму, є дотримання принципу верховенства права і доведення виконання рішення до завершення. У нас на сьогодні є ще один спікер, хоча ми вже суттєво вийшли за наші часові ліміти. Так, ви будете. Ні, я просто. Це добре, що у нас була дискусія. Ми мали можливість обговорити додаткові питання, поділитись своїми думками. Це дуже важливо. І у нас ще на зв'язку онлайн це також юрист AJ Partners Максим Фесенко, який з нами приєднується онлайн. Максим приєднався з Харкова, незважаючи на всі от важкі обставини з обстрілами. Максим працює, велика подяка за те, тому що дуже близько до лінії фронту активних бойових дій. І Максим от на завершення фактично зробить десь підсумок цьому питанню, який ми обговорювали, питання от визнання недійсності арбітражного рішення. Це огляне судову практику і дасть свої коментарі з приводу цього, це взагалі можливо чи ні. Будь ласка, Максим, вам слово. Так, Ольга, дякую. Доброго дня всім. Дійсно, перш, чи чутно мене добре, чи ні? Так, чутно, ми чуємо. Прекрасно. Тоді ви маєте бачити презентацію. Там ще трошки були скарги, що моє обличчя забирає половину екрану у когось. Тому якщо це дійсно так, то скажіть, будь ласка, якщо ні, то давайте переходити до теми самої розмови. Дійсно, якщо ми кажемо про те, чи можливо визнати арбітражну угоду недійсною, чи міф це, чи реальність, то проаналізувавши останні рішення за останні два роки як Київського апеляційного суду, так і Верховного суду, то в жодному не було визнано арбітражну угоду недійсною саме в контексті справи при наданні дозволу на визнання та виконання арбітражного рішення. Щодо загальних взагалі випадків, коли можна визнати арбітражну угоду недійсною, тут слід звернутися до керівництва секретаріату ЮНСІТРАЛ по Нью-Йоркській конвенції 58-го року. В ній визначається, що відносно арбітражної угоди судам визнавалося, що вона не може бути виконана, якщо арбітражна угода мала патологічний характер, головним чином у наступних випадках. Це якщо положення арбітражної угоди були складені нечітко і не містило достатньо вказівок, які б дозволили перейти до
арбітражного розгляду, і якщо в арбітражній угоді призначалася арбітражна основа, яка не існує. Тим не менше, суди також можуть застосовувати підхід, спрямований на сприяння арбітражного розгляду, тобто тлумачити нечіткі чи непослідовні формулювання арбітражних угод таким чином, щоб підтримати ці угоди. Переважне право повинно віддаватись наміру сторін врегулювати спір в арбітражному порядку. Дійсно, вже пані Ірина згадувала про цю ухвалу Касаційного господарського суду по справі номер 911-1766-22. І в даній ухвалі у нас визначилися три випадки, коли суди розглядають недійсність арбітражної угоди. Це при поданні іншою стороною контракту позову до Національного суду будь-якої держави з будь-яких питань, пов'язаних із контрактом, який містить арбітражне застереження, чи щодо якого сторони укладали арбітражну угоду, на стадії визнання та виконання арбітражного рішення, а також у процедурі оспорювання арбітражного рішення. Дійсно, ці три випадки виглядають досить обґрунтованими, на мою думку. Досить цікавими. Також у нас наступного тижні відбудеться засідання по цій справі 2 серпня. Можливо, вже буде якесь рішення, буде цікаво подивитися, що нам скаже суд з цього приводу. І щодо конкретних справ, які розглядалися в минулі роки, це, зокрема, справа Енергоатому. Ми згадуємо про ці справи вже, не знаю, численну кількість разів. І от також була одна справа, це справа номер 824-123-22. Зокрема, в ній розглядалося питання дійсності арбітражної угоди в контексті строків. І аргументи відповідача в даному випадку були такими, що умови фактично укладеного договору значно відрізняються від тендерної пропозиції, яка була попередньо виставлена. Також договір був укладений з порушенням законодавчих строків, і як наслідок договір поставки, на підставі якого МКС ухвалив оскаржуване рішення, включно з його розділом 10 регулювання спорів в судовому порядку, що містять арбітражне застереження, є нікчемним. Та відповідно до статті 216 Цивільного кодексу України не створює юридичних наслідків, крім тих, що пов'язані з його недійсністю. Зокрема, відповідач зображував нам строки наступним чином, що після викладення тендерної пропозиції було надійснено повідомлення про намір укладення договору 10 квітня. В подальшому у нас законом про публічні закупівлі визначений 21-денний строк для укладення такого договору, і він має обраховуватися з дня даного повідомлення. І він закінчувався у нас 29 квітня. Тим не менше, сам договір він був укладений 30 квітня, і на цій підставі у нас відповідач намагався оскаржити арбітражну угоду. Тим не менше, в основі своїй Верховний суд він відхилив ці аргументи. Він зазначив, що жодна із сторін не заявляла про порушення процедури укладення договору в контексті розгляду справи арбітражним судом, тобто Міжнародним корупційним арбітражним судом. Також він згадав про принцип автономності арбітражної угоди, що арбітражна угода вона не пов'язана з основним договором, і вона є процесуально-правовим договором, і хоча й таке застереження, воно може міститися в приватно-правовому договорі. Окрім того, цей договір був здається частково викладеним, і тому також на це нас наголосив Верховний суд, коли приймав рішення про відхилення аргументів відповідача. Окрім того, у нас є справа ще 20-го року. Вона не стосується визнання та виконання арбітражного рішення, проте вона стосується скасування арбітражного рішення. В даній справі у нас перевірялася коректність формулювання арбітражного застереження, і, як ви бачите, в арбітражне застереження було сформовано наступним чином, а саме арбітражний суд міста Києва і Court of Arbitration Kyiv. А також вказівка на місце проведення розгляду справи, мову арбітражного розгляду та матеріальне право, що підлягає розгляду. І суд дійшов такого висновку, що суд касаційної інстанції означає, що оцінка наявності чи відсутності арбітражного застереження в кожному конкретному випадку індивідуальна, і посилання в контракті на арбітражний суд міста Києва недостатньо для того, щоб зробити висновок, що цей спір підлягає вирішенню саме МКС при ТПП України. З нашої практики по лондонським арбітражам, зокрема по арбітражам LMA, у нас інколи є схожі арбітражні застереження тільки в контексті там просто міста Лондону і English Law to Apply, і інколи арбітри приймають ці номінації саме по правилам певних арбітражних організацій, і тут ми бачимо певну таку розбіжність в
в контексті призначення арбітра, призначення і розгляду справи в Україні в Англії і в контексті підходів до цього питання. І також у нас є ще одна справа щодо строку дії арбітражного угоди. Про неї також згадувала пані Ірина, що коли у нас договір був строковий, тобто сторони уклали договір у 21-му році, і він діяв до 22-го року, до 31 грудня 22-го року. І одна із сторін намагалася оскаржити арбітражне застереження в цьому контексті, значивши, що договір припинив свою дію, а отже і арбітражна угода припинила свою дію в даному випадку. І суд не мав права розглядати, вносити рішення по даній справі в 23-му році. Тим не менше, знову ж таки, їх аргументи були відхилені, і було значено підставі принципу автономності арбітражної угоди, що в даному випадку все ж дана справа може бути розглянута, і рішення могло бути винесено в даній конкретній справі. І щодо такого короткого підсумку у мене все на сьогодні. Дуже дякую. Так, дякую, Максим. Так, фактично, це такий загальний підсумок і висвітлення цих основних судових справ, які зараз на порядку денному, і всі, що отримали можливість зафіксувати собі ці основні постанови і слідкувати за тим, як далі буде розвиватись практика, зокрема, що скаже Велика Палата Верховного Суду у справі про оскарження арбітражної угоди. Колеги, я думаю, що ми сьогодні чудово справились. Чи будуть ще у когось коментарі? Я насправді дуже рада, що ми провели сьогодні наш захід. У нас з'явились нові ідеї, які ми повинні реалізувати. І це справді чудова ідея стосовно того, щоб зробити звернення і надати можливість, принаймні, звернутися до наших органів з пропозицією надати можливість нашим компаніям оплачувати арбітражні збори без проблем, якось вплинути на можливість отримання грошей за результатами виконавчого провадження іноземними компаніями. Тому я думаю, що ми вирішили для себе багато питань, які перед нами стояли. В тому числі ми завдяки пані Ірині зрозуміли, куди рухається наша арбітражна практика. І це дуже добре бачити, що ми рухаємося в плані підтримки арбітражу, відходу від формалізму, дотримання принципів верховенства права. І оці всі судові справи, де навіть я безпосередньо брала участь, і взагалі судова практика свідчить про тотальну підтримку арбітражу в Україні. І навіть якщо заходять клієнти, вони бувають різні, є відповідачі, де кажуть, що а давайте ми креативно підійдемо, ми розуміємо, що навіть з креативним підходом, за всім креативним підходом криється суть цього. А суть полягає в тому, що якщо дійсно немає правових підстав відмовляти у визнанні і виконанні, то ми отримуємо в результаті дозвіл на визнання і виконання. І це добре, і я думаю, що нам потрібно дотримуватися цієї практики в щоденній роботі. І дякуємо пані Олі, пані Ірині, Олександру, Максиму за участь, всім нашим слухачам онлайн і всім нашим присутнім аудиторії в цій залі. Пані Ірина, ви ще хотіли прокоментувати, будь ласка. Це тотальна підтримка відбувається тому, що дуже високий рівень підготовки справ саме заявників, які звертаються про надання дозволу на виконання рішення. І гарні дуже аргументи саме на спростування аргументів сторони, і яка хоче затягнути виконання. І оскільки імідж України саме у цьому і проявляється, тому що ну, ми ж повинні таким корифеям арбітражу, да, і взагалі верховенства права, як Англія, показати, що ми теж рухаємося в цьому напрямку, тому ми цінимо те, що ви так готуєтеся до справ. Дякую за ваші.
Перепрошую, так. Було, тут повторю останній коментар, що фактично, чим краще юристи обґрунтовують позицію на етапі звернення до суду, чим більше надають доказів, то тим краще і легше суду розібратися і, відповідно, отримати позитивне рішення. Тому, фактично, правосуддя чи правотворчість, вона також в руках кожного практикуючого юриста і в руках наших суддів. Дуже дякую всім, колеги. Бажаю всім гарного вечора сьогодні. Я думаю, що ми незабаром зустрінемось на наступних наших засіданнях. Дякую всім. Дякую, до побачення.